Доброго вечора. Ми з України і ми вітаємо всіх вас на черговій зустрічі онлайн толоки стійкості. Привіт! Привіт! І я запрошую до цієї віртуальної студії приєднатися мою традиційну співведучу Славу Фролову. Славочка, привіт! Чи ти чуєш, чи бачиш нашу студію? Привіт всім! Чи бачите ви мене, чи чуєте? Так, чудово! Дорогі колеги, я хочу нагадати вам, що Слава Фролова, відома в Україні телеведуча, волонтерка, благодійниця і засновниця фонду Слава Фролова груп, який опікується мистецтвом і допомозі молоді. І сьогодні ми разом із вами. Супер, супер. Всіх вітаю. Мені дуже приємно, що ми знову зібралися, знову для того, щоб підтримати один одного. Саша, хто там поруч з тобою? Хто ці неймовірні люди? Розкажи нам, будь ласка. Слухай, та ну не будемо тримати цю інтригу. Це дійсно так. Ми виходимо сьогодні не з нашої київської студії у переміщення. Виходимо з Франківщини. Знаходимося зараз у селі Поляниця, що на Буковелі. Бо прямо в ці дні відбувається ще одна важлива подія для нашої кемпівської спільноти. Це зустріч менторського кола, яке ми з любов'ю називаємо особливим десантом, який підтримує проведення регіональних подій у форматі Едкемпа. Вони от всі разом сьогодні з нами на толоці. Супер. Привіт, друзі. Бачите мене? Чуєте? Бажаю успіху і приймайте участь активно в нашій толоці сьогодні. Супер, все буде круто. Так, Славочка, ну що, розкажемо людям про що будемо говорити на толоці стійкості цього разу? Так, ну може згадаємо, що було в той раз, в минулий раз. Теж було дуже цікаво, і мені особисто ну хотілось би нагадати, бо це дуже приємно, як в нас круто пройшла минула толока. Нагадаю для всіх, що вона пройшла в нас компанії Джанін Бернстін, і вона робила неймовірну солодку медитацію. Дуже цікаво було б чи дізнатися, чи хтось з вас спробував зробити цю медитацію самостійно, і напишіть, будь ласка, чи була вона корисною ця практика. Вже точно корисним будуть наші подарунки з результатами другої толоки. Це посібник, як знайти сили та ресурс для стійкості з лайфхаками, які ви можете одразу використовувати вдома та у школі. Також освітнє видання НУШ опублікувало статтю з порадами Джанін Бернстін, як учительству піклуватися про себе і учнівство. Покликання на посібник і статтю ви бачите на презентації. Приходьте, читайте, користуйтесь. Саша. Та, спасибі, Слава, що пригадала про нашу попередню зустріч. Моїй доньці дуже подобається ця медитація з шоколадом. Ми навіть маємо якось тримати себе в руках. Дорогі колеги, я тут у нас відповідаю традиційно за проведення регулярної практики. Це практика вдячності. Звичайно, я дякую нашим Збройним силам за те, що ми маємо змогу продовжувати робити те, що можемо на нашому освітньому фронті, проводити цю толоку, а також тим організаціям і неймовірним людям, які дозволяють це технічно все підтримати. Я хочу сказати велике дякую і попросити аудиторію про оплески громадянській службі миру GIZ в Україні за те, що ми маємо отаку регулярну серію підтримуючих зустрічей, яка присвячена темі стійкості. А це наш такий класичний слайд про толоку, і я знаю, що Слава щось знає про це і хоче розказати. Так, я знаю, вибач, будь ласка, щось я трошки збилась. Про сьогоднішню толоку я не почула трошки звук. Про взагалі про нашу серію зустрічей, про сьогоднішню толоку, та Так, чи це знову моя мене. частина, я щось плутаю, Славочка?
Нічого страшного. Ми знаємо, що нас чекає. Просто в мене трошечки ще звук гуляє, тому я тут вгадую. Ага. Вибачайте. Ну, можемо розповісти, безумовно, сьогодні всіх нас очікує неймовірна зустріч, ну, як і завжди, але сьогодні ми підготували особливий такий вечір в приємної компанії з неймовірною жінкою. І давайте спочатку згадаємо тему сьогоднішньої нашої толоки, це вона звучить як «Рухайся до відновлення». Ми поговоримо про те, як можна допомогти собі за допомогою жестів та рухів. І нашою експерткою сьогодні стане канадська докторка та науковиця Алін Наомі Раст, яку запросимо в ЕТР трохи згодом. Вона розповість про нейропластичність мозку та свої ідеї і лайфхаки, які, як їх використовувати для відновлення. Протягом її виступу у вас буде можливість поставити питання у чаті. Ми їх зберемо і, безумовно, озвучимо пані Раст. Також ми чекаємо питань до експертки від нашого особливого десанту. Ви зможете написати їх і передати безпосередньо Олександрові, а він вже озвучить їх пані Айлін. А наприкінці події з вами знову буде наша любима і постійна рубрика «Добрі новини». Саша? Дякую, Славочка, ти мене врятувала. Це все ж таки була, напевне, моя частина, але спасибі тобі. Хочу сказати, дорогі колеги, що кожна зустріч толоки стійкості – це програма підвищення кваліфікації вашого професійного розвитку. І окрім натхнення нових знань, ви також можете отримати відповідний сертифікат, але, звичайно, якщо заповнити підсумкову рефлексійну форму, наберете необхідну кількість правильних відсотків відповіді і отримати цей документ на підтвердження вашого професійного зростання на нашому майданчику Edway. Хочу сказати, що технічно ми так облаштували нашу студію полянично, та як символічно воно звучить, що дорогі колеги з особливого десанту зможуть ставити запитання безпосередньо в цій студії. Їх буде чутно. Тому так. Слава, ти дивилася оцю підбірку відео на початку, як, я думаю, і багато хто з колег брали участь в нашому опитуванні, коли, пам'ятаєте, обличчя ми не бачили, і треба було здогадатися за тими рухами, за тими жестами, а що відчувають люди, які там емоції, які, можливо, почуття, які думки. Славчо, скажи, от перед тим, як ми включимо правильні відповіді, з якими сюжетами в тебе були питання найбільше? Де тобі здавалося неочевидно щось? Чи все було зрозуміло? Менш зрозуміло, тому що я саме такі жести використовую, це такі традиційні наші жести, коли ми відчуваємо там ну, якусь задоволеність, чи вдячність, чи якусь стидливість. Саме так, мабуть, і я непомітна, мій body language видає мене, що я саме відчуваю, навіть коли я хочу щось приховати. Ми всі, безумовно, маємо там такі нейронні сіточки, і вони, навіть коли ми стримуємося в емоціях чи стримуємо свою мову, але тіло все ж таки, воно може нас видати. І тому мені здається, так, що більш-менш я все вгадала. Можемо перевірити. Зараз перевіримо. Коли ми готували цю підбірку, я не все вгадав, якщо чесно. Та, тому мені буде дуже цікаво зараз це показати. Я тобі дякую за те, що ти, знаєш, сфокусувала зараз нашу увагу на тому, наскільки інформативними і важливими є жести і рухи нашого тіла, в принципі, у нашому житті, і, зокрема, в темі стійкості, що вони є дуже часто спонтанними. Тобто ми не можемо якось їх планувати чи отак показувати з якоюсь метою. І дійсно це такі речі, які є універсальними. І ми зустрічаємо і жести, і рухи в усіх країнах світу серед людей, які представляють абсолютно різні соціальні групи, де б вони не були. Ну, подивимося на ключ до тієї вправи, яка була у нас на початку. Так? Я виключаю нас. Так, і колеги, перевіримо, і ви теж, колеги, ви ж
дивилися ті рухи, які були. Давайте перевіримо всі разом, наскільки нам вдалося правильно відповісти. Прошу відповідь. Славочка, пропоную нам вийти з етеру, поки буде відео, і тихо. Скаже ніхто, ми крутимо педалі, але стоїмо. Ми хочемо свободи і веселих днів, де шукати броду, цю річку перейти, як ти. Скажи мені, як ти. Так, я не чую, вибачайте. Чи чутно мене? Ага, а тепер маєш чути, бо ми мікрофон забули включити. Таке теж буває. Ну що, дорогі колеги, хто з вас згадав всі ті жести і рухи, які ми показували? Що ви скажете, менторське коло регіональних подій? Все вгадали? У мене особисто були питання там до останнього відео. Так. Напишіть нам також, будь ласка, в чаті. Славочка, ми тебе не чуємо, не бачимо, тільки чорний прямокутник. Давайте я спробую теж оновитися. Так. Це взагалі чудо, що в нас є ще інтернети. Хтось підключилися, якісь люди на толоку звідкись. Не зрозуміло звідки. Так, Славочка, я тебе бачу. Бачиш, а чуєш? Чи чутно мене? І чую, так, є, знову коннект. Ну, слухайте, продовжувати підвищувати кваліфікацію в умовах цих виявлених і екстрених відключень, і це просто, я вважаю, світянський подвиг. Тож, Слава, ну що, ти все вгадала? Ні, я не все вгадала, я була здивована, бо в мене... Кардинальна не така відповідь по пункту другому. В мене, поки я не побачила обличчя дівчини, це в мене була вдячність. Вдячність і це вдячність, це вдячність. Це так я роблю, коли я хочу подякувати, я кажу дякую. Але коли я побачила обличчя, безумовно, це було хвилювання і все таке. Тобто я тут ну, зовсім не так вгадала, а все інше в мене все круто. Так. Ну, цікава вправа. Я хочу одразу от відповісти на запитання, яке бачу в чаті, що так, ви отримуєте і це відео, ви зможете його використовувати, дорогі колеги, як і презентацію, всі інші матеріали. Ну, а зараз давайте поговоримо про зв'язок жестів і рухів з темою стійкості. Ми вже згадували зі Славою на наших попередніх зустрічах про модель стійких спільнот. Саме ця модель, яка була розроблена Інститутом травмостійкості у Сполучених Штатах Америки, є в основі програми соціально-емоційного та етичного навчання. І ми з вами вже дізналися про те, що таке зона стійкості. Це та зона, де ми можемо проявлятися своєю найкращою версією і знаходити сили і ресурс впоратися з будь-якими викликами. Ми практикували минулого разу, Славочко, з тобою ресурсну вправу і пригадували про якісь речі, події, про
людей, які нас підтримують. Ну, а сьогодні я хочу запропонувати нам ще одну вправу з цієї моделі, яка так і називається вправою жесті. Ви зараз бачите на екрані таку певну класифікацію, які взагалі існують жести і рухи. Ми вже згадали про те, що вони у нас спонтанні, універсальні, формують таку цілісну систему, є важливою нашою частиною. Але насправді за жестами, за рухами є ще одна така потенційна можливість. Вони можуть допомагати нам повертатися у ту зону «все гаразд». Бувають різні жести – захисні, радісні, духовні універсальні жести, жести сили. І є такий тип жестів, який якраз може допомагати нам підсилювати нашу стійкість. І цей тип жестів називається самозаспокійливими жестами. От знаєте, іноді, ну, у кожного це свій жест, до чого ця вправа з відео, та, що ми можемо по-різному трактувати жести. Для когось цей жест може бути самозаспокійливим, для когось навпаки таким, що є дражливим. Ну, знаєте, от в мене була така звичка в школі отак сидіти за партою і колотити ногою. У кого є ще така звичка? От мене така річ, наприклад, заспокоює. А когось ні, навпаки, не заспокоює. Всі і навколо тебе заспокоює. Так. І зараз насправді дуже проста вправа, дуже легкий рецепт. Я попрошу абсолютно всіх, хто нас зараз слухає і приєднався, от пригадати ситуації, свою поведінку, можливо, ну, в таких якихось в ситуаціях виклику, стресу, коли ви спонтанно показуєте якийсь жест, який вас особисто заспокоює. От візьміть кілька секунд, подумайте, що це за жест, який у вашому житті є самозаспокійливим. І я запрошую думати також аудиторію нашого особливого десанту про такі жести, що ви робите, коли намагаєтеся самі себе стишити і заспокоїти. І рецепт насправді дуже простий, що одна справа, коли ми ці жести демонструємо спонтанно, а тут ми їх робимо цілеспрямовано для того, щоб допомогти собі повернутися до цієї зони стійкості. І, Славочко, ти готова? Ти пригадала свій самозаспокійливий жест? І я попрошу на рахунок три тебе, а також всіх тих, хто знаходиться у нашій віртуальній Поляницькій студії, показати свій самозаспокійливий жест і не тільки показати і одразу його прибрати, а побути в ньому, повторювати його, робити і дати собі трохи часу для того, щоб побути у цьому русі тіла. Ну що, на рахунок три. Три, 2, 1. Будь ласка, ваші жести. Запрошую вас побути в цих жестах, не поспішати. Тільки ви і рух вашого тіла. І ті, хто нас слухає, теж кожен і кожна зі своїм жестом. Дякую вам дуже. Спасибі. І хочу запитати вас про те, що ви відчуваєте у вашому тілі. Славочко, який в тебе був жест? Прокоментуй кілька слів. Знаєш, я дуже здивована, в нас дуже схожі жести, в мене теж це руки, але трошечки інакше. Ти так потираєш, а я, бачиш, палець, я маю його стиснути і зажати так, і може навіть погладжувати, але палець я маю тримати міцно. Це якісь, може, коло, я не знаю, я ніколи не аналізувала, тільки завдяки Адкампу зараз тут я зрозуміла, що в нього, мабуть, дійсно є якесь значення, і мені буде цікаво ще поаналізувати, що це означає, з чим це пов'язано, чому саме такий в мене жест. Але мені було дуже приємно це зараз зробити і свідомо
Вперше я це зробила свідомо, і мені було приємно, що це дійсно може бути механізмом моєго заспокоєння, не автоматичним, а цілеспрямованим. Тобто навіть не дати можливість якоїсь там розгубленості дійти до такого стану, що це вже автоматично мій мозок мені буде підказувати. А я можу це зробити заздалегідь і не дати зайти собі в тривожний стан. Супер, дякую. Так, а відчуття, скажи, будь ласка, в тілі спостерігала ти якісь приємні чи нейтральні? Які вони були? Мені цей зараз ця вправа дала таке відчуття тепла і спокою. Фізично я це відчула. І я це відслідковувала, тому що я вже навчилася на едкампах, що треба все відмічати, все фіксувати для того, щоб це повторювати дійсно вже свідомо, і щоб це було інструментом. Тому мені сподобалось, і відчуття сподобалось, і сподобалось, що в мене дійсно є такий лайфхак. Якщо можливо, є хвилинка, в мене, я згадала, є ще один лайфхак, але він зовсім по-інакшому спрацьовує. Він спрацьовує, коли я працюю або я знаходжусь в якомусь невідомому середовищі, серед людей, яких я не знаю, і я відчуваю легку розгубленість, я не знаю, як себе, наприклад, вести. Ну, це може дивно так звучить від мене, але ми всі люди і буваємо в різних ситуаціях. І я зараз зрозуміла, що я приймаю позу таку більш вальяжну, відкриту. Тобто, взагалі, коли ми чогось там боїмося, не знаємо, ми закриваємося. І вперше, що хочеться зробити, закритися. І я йду проти себе, проти фізичного бажання, я відкриваюся, і, мабуть, автоматично мій мозок переключається на стан, коли я спілкуюся з друзями і знаходжуся в відкритому стані. І це також дуже приємно. Але зараз саме ось цей жест мені дав такий спокій і силу. Буду вдячна, якщо ти розкажеш про свій жест. Ти знаєш, я хочу скористатися можливістю, що я не один сьогодні, а в мене тут ціла зала. Я хочу запитати в освітян, які беруть участь в уроці, про їхні жести. Хотів би поділитися, що мені обрати когось з вас. О, пані, будь ласка, йду до вас. А чутно так, коли я говорю, Славчо? Ну, чутно, чутно, але таке є ехо, тому буде добре, коли так лаконічно. Добре, лаконічно. У мене також пов'язане із руками. Я дуже люблю потирати руки і при цьому трішечки погойдуватися. Цей жест мене заспокоює, і плюс ще рух. Іноді, коли є можливість така, то я ходжу і ходжу туди-сюди, і це мене також заспокоює. Спостерігаю за цим, відчуваю тепло в руках, і це тепло мене гріє і дає мені дійсно депозити впевненість і заземляє мене. Тепло мене заземляє, я тоді твердо стою на ногах, і тоді моя думка має бути сильною. Спасибі. Будь ласка. Поглажую потилицю і собі кажу, я все зможу, все буде гаразд. Цей момент мій мозок налаштовується на те, що так і буде. А як в тілі відчуття? А в тілі відчуття легкості і тепла. Так, і ще людина з цього крила, будь ласка. Я поглажую виски, і мені здається, я так заспокоюю свій мозок, який в стані тривоги. І він відчуває ласку, тепло, і мені, правда, стає легше всьому тілу. Дякую. Ну, хочу нагадати, дорогі колеги, що жести і рухи – це те, що завжди знаходиться з нами. І ми можемо в будь-який момент, коли ми відчуваємо, що вилітаємо з нашої зони стійкості, хочемо себе підтримати, ми пригадуємо той жест, який є для нас самозаспокійливим. Чому я звертаю увагу постійно на відчуття у нашому тілі? Тому що це, знаєте, як відкриття ще одних дверей до розуміння нашого життя. Ми двері емоційні вміємо відкривати, двері на рівні думок вміємо відкривати, їх використовувати. А ще у нас з'являються двері з мовою тіла,
які допомагають нам краще підтримувати себе у важкі часи. Тож, отака проста практика, практика жестів. Я пропоную рухатися далі. І наступає той момент, на який ми дуже довго всі чекали. Це зустріч. Зустріч з людиною, яка сьогодні в день дуже важливий для багатьох країн світу, і зокрема і для Сполучених Штатів Америки, і для Канади. Це день подяки. Сьогодні у них велике свято в їхній культурі. Вона приєднується до нас. І я хочу запросити до нас експертку пані Айлін Наомі Раск, яка тривалий час жила у Сполучених Штатах і зараз є канадською докторкою та науковицею. Вона є виконавчою директоркою клініки «Мозок і поведінка» у Колорадо, а також співдиректоркою програми здорового мозку та координаторкою програми реабілітації та лікування травми у цій клініці. Докторка Раск – співзасновниця клініки «Втрати пам'яті» в Отаві, Канада. Пані Раск читає відкриті лекції, веде освітні семінари, фасилітує групи з проблем старіння та здоров'я мозку. Є авторкою численних статей у сферах психології, нейрофармакології та нейронаук. Зокрема, досліджує церебральний параліч у дітей, хвороби Паркінсона та Альцгеймера, вплив нейромедіаторів на поведінку. Ось така чудова з нами сьогодні буде фахівчиня. І разом з нею я хочу запросити до нас пані Наталію Валевську, український голос всіх наших подій, неймовірну перекладачку багатьох бестселерів на українську мову. І я думаю, що в якісь моменти і в іншу сторону, яка допоможе нам не відчувати мовного бар'єру. Дякую, вітаю. The floor is yours, dear Aileen. Great. Hello. Can you hear me? Yes. Yeah. Talk. Perfect. So special to be here. Excited to be here with you all. Inspired. Алін каже, що дуже рада бути сьогодні з нами і дуже натхнена насправді цим перебуванням. Вітаємо пані Алін з сьогоднішнім святом. І дякуємо за нагоди цього свята і взагалі за те, що вона приймає участь у сьогоднішній толоці. Айлін, Наомі, we want to thank you for being with us today on this holiday and happy Thanksgiving to you today. And thanks for sharing your wisdom and your time and your presence with us today. It's my honor to be here. Really, I'm so delighted to be here with you all and I just want to support you and the whole world is cheering you on. Just so you know that. Thank you. Айлін також дякує нам за можливість бути сьогодні і каже, що нас насправді підтримує зараз увесь світ. Дякую. Ну, ми зі Славою приходимо за куліси і також вчимося і слухаємо вас уважно і готуємо наші запитання, щоб потім піти до обговорень. Yeah, so Айлін, Слава and Олександра leaving just two of us and we can start. The floor is yours. Over to you now. Good, I'll see you soon. Thank you. See you soon. Great. So I'll pull up my documents. Mm-hmm. Okay, good. Happy to be here with you all. Так, Айлін каже, що дуже рада з нами зараз бути. І поки вона шукає свою презентацію. Ми трошечки мусимо почекати. So I clicked on my slides and here they are. Let's see how I advance. Great. Okay, we can see them great now. Okay, great. Good. Okay, perfect. So I'm honored to be here with you all. I can't imagine what you're all going through, but you hold great inspiration for all of us. Айлін дуже рада сьогодні бути з нами і каже, що навіть не уявляє собі, через що нам доводиться зараз проходити, але ми є натхненням для дуже багатьох людей зараз. It's Thanksgiving today here in the United States and morning, it's evening for you in Europe, but wherever you are, welcome. Вітаю всіх на цьому етері, хто з нами сьогодні і зараз, де би ми не були і який би час дня зараз не був. В Америці, звідки Алін вийшла на зв'язок, зараз ранок Дня Подяки, а у нас уже вечір. I imagine that there's an arc connecting all of us, all around the world. Каже, що уявляє собі таку, як
арку чи дугу, яка поєднує нас усіх між собою по всьому світу. Today I'm going to be talking to you about trauma, stress responses and neuroplasticity. Сьогодні ми поговоримо про травму, реакції на стрес і нейропластичність. It's all about our brain and our nervous system's natural built-in ability to be resilient. В нашому мозку, в нашій нервовій системі є природно вбудована здатність бути стресостійкими. And to me you're all the experts because you're living and growing in the midst of incredible challenge. І ми всі насправді є експертами і експертками вже з цього питання, адже ми всі зараз проживаємо і зростаємо в умовах неймовірних викликів. And I see that we're here to regulate together, to co-regulate. І сьогодні в цьому спільному просторі ми можемо з вами співбалансувати одні одних або співзрівноважувати одні одних. That's right. So your grit and tenacity and resilience are already in the room. All together. Наша з вами, кожного і кожної, витримка, стійкість і ця внутрішня сила, вони вже є з нами в цьому просторі. I had a very inspiring mentor, teacher, friend. And she wrote a book called The Soul of Education. And she spoke to me about a quality of presence that you can have with yourself, with the exercise that you just did earlier before I came on. And you can have with your students and you can have with your family as well. A quality of presence. Докторка Раск каже, що у неї була подруга, наставниця і менторка, яка, я так розумію, що це про неї зараз на слайді є інформація, яка говорила про якість присутності. Так, я бачу, що в мене щось із світлом відбувається. Я перепрошую, можливо, мені треба чуть кудись посунутись. Яка говорила про якість присутності, оця якість нашої присутності з іншими людьми, з самими собою, з учнівством, з рідними. І одна та вправа, яку ви виконували перед початком того, як ми підключилися, вона також про це, оцю якісну присутність тут і зараз. Good. The book is called The Soul of Education. And I'm not going to read the quote. I'm just going to ask you to read the quote so I don't have to read it and then you read it again. І ця книжка, яку написала ця подруга і менторка, називається «Душа освіти». І тут на слайді вже є цитата, яку ви можете прочитати. Якщо не можете, то її я зараз зачитаю. Коли в освіту вкладають душу, то зміщується увага. Коли змінюється якість уваги, ми дослухаємося не лише до того, що кажуть люди, а й до повідомлень між рядками. Зважаємо на інтонації, жести, проблиски емоцій на обличчі. Ми тоді зосереджуємося на тому, що має серце і сенс. And I thank you so much, Natalia. And I just wanted to invite each of you to remember a mentor, a teacher, someone who really influenced you, who made you feel like you could completely be yourself. So you could come from a place of presence, so you could thrive. Доктор Караск зараз пропонує кожному і кожній із нас згадати таку людину в нашому житті. Можливо, це був хтось із наших наставників чи наставниць, хтось із нашого учительства. Люди, які приймали вас такими, як ви були, які давали вам простір бути такими, як ви є, бути собою. І створювали, відповідно, оцю якість присутності в моменті. Thank you. So, who am I? I am a woman who grew up in Montreal, Canada, and my grandparents were immigrants from Lithuania, northern Romania, near the Ukraine border. Так, трошечки про себе розповідає нам доктор Караск. Вона народилася в Монреалі, а бабусі і дідусі її були іммігрантами з Литви і Північної Румунії, недалеко від української границі. I had my own anxiety and trauma growing up, and I went into a field where I could study psychology and neurology so I could better understand my own suffering.
І в дитинстві часто сама страждала від власних депресій і тривожностей, тому коли виросла, обрала цю сферу психології і нейробіології, щоб змогти детальніше вивчити ті проблеми, від яких страждала в юних роках. I grew up where we thought psychology all happened in the head, and now we know a lot of psychology and healing happens in our bodies. Каже Алінаомі, що вона росла в ті роки, коли вважалося, що усі психічні, психологічні речі відбуваються в голові. Зараз же ми, на щастя, знаємо, що вони відбуваються і в нервовій системі, і в тілі. I'm going to offer you some tips today towards the end of my talk. І ближче до завершення нашої розмови Алінаомі поділиться підказками із цього приводу. So you can see on the list here, I was introduced. But I am a trained neuroscientist and neuropsychologist, director of a clinic, a psychotherapist. I'm an educator, and maybe most importantly, I'm here today as a mother also and a humanitarian. І Олександр уже представляв докторку Раск, але також вона додає, що вона є нейробіологиною, нейропсихологиною, керує клінікою, займається психотерапією, також є освітянкою. Одна з найголовніших її ролей – це материнська роль, і крім того, називає себе гуманісткою. And now you see a picture of my ancestors. Those are the ones from northern Romania, near the Ukraine border. І на фото ми, власне, бачимо тих рідних Алін Наомі, які приїхали до Америки з Північної Румунії неподалік України. And now I'm going to ask you a little bit about your ancestors, because we all have people from our past, yes, who've suffered. And we're all here because of their resilience, their humor, their tenacity, their determination to have you be strong. А зараз Аліна Наомі запрошує вас усіх подумати про своїх рідних, про своїх предків. Адже ми всі, кожен і кожна з нас тут є завдяки, зокрема, їхній стійкості, завдяки тому, що вони хотіли, щоб ми тут були, щоб ми тут жили, завдяки їхній витримці, їхньому почуттю гумору. Попри те, що попереднім поколінням теж дісталося чимало випробувань. That's right. And I'm going to read a quote by Thich Nhat Hanh, a very, very beautiful teacher of mine. If you look deeply into the palm of your hand, you'll see your parents and all the generations of your ancestors. All of them are alive in this moment. Each is present in your body. You're the continuation of each of these people. Це була цитата одного з наставників, докторки Раск, Тит Натхана. Вона, власне, є у нас на слайді, вона дуже красива, мені теж хочеться її прочитати українською. Якщо ви вдивитеся у свою долоню, то побачите своїх батьків і покоління, всі покоління своїх предків. Всі вони живі в цьому моменті, кожен і кожна з них присутні у вашому тілі. І ви є продовженням кожної і кожного з них. And I'm talking to you today about trauma and resources. And we don't need to go over everything in the slide. You'll have it again on a recording. But I just want to share with you that not all trauma is created equal. And each of you on that side of the world, each of us on this side of the world, you can't compare anyone's trauma. Так, і на попередньому слайді, який ми вже зараз не бачимо, але я сподіваюся, ви встигли побачити, були різні травми. І докторка Раск сказала про те, що не варто порівнювати свої травми з травмами інших людей, тому що кожен і кожна на цій планеті, по яку сторону океану б ми не перебували, ми переживаємо щось із тих травм, які були у нас на слайді, кожен і кожна у своїй якійсь комбінації. Тобто всі, і посил був у тому, що всі травми різні, вони не є однаковими. And even right now, I'm going to invite each of you, wherever you are, to just connect with your feet on the ground. Tap your feet on the ground, really feel your body and settle in so that you are connected to you before I speak.
Так, і перш ніж ми рухатимемося далі, коротенька, можна назвати і пауза стійкості. Відчуйте, як ваші ступні торкаються зараз землі. А за землі це у цьому теперішньому моменті. Відчуйте свій зв'язок з землею, з твердою опорою, і будемо рухатися далі. Each of us perceives events in very different ways, and it's our perception of those events that determine the experience that we have. Кожен і кожна з нас сприймають події, які відбуваються довкола, по-різному. І саме від сприйняття цих подій залежить наша реакція на них. Trauma used to be defined by the external things that happened to us. But now we understand that it's the biological and psychological internal responses that we have. Раніше травму пояснювали якимись зовнішніми подіями, які відбуваються в нашому житті, але зараз її вже пояснюють як біологічну та психологічну реакцію, яку ми переживаємо всередині себе у відповідь на ці події. Emotional trauma happens when someone perceives something as a threat. And you can't complete that response. Sorry, Natalia. And that you can't complete the defensive response, the fight or flight. It's stuck. І емоційна травма стається тоді, коли людина сприймає ситуацію довкола себе як загрозу і з тих чи інших причин не може завершити чи здійснити реакцію на цю травму, не може ні боротися, ні втікати в цій ситуації. And as I speak to you, as educators, parents, and people who care, trauma happens more seriously when we feel alone. We're more susceptible to trauma when we're feeling alone. І ви, як учительство, як батьківство, і просто як небайдужі люди, Алін, хочу, щоб ви знали, що травма вражає нас сильніше, або ми більш вразливі до травми, коли почуваємося самотніми. And trauma leaves imprints in our bodies, in our hearts, in our souls, in our spirit, even in our genes. І травма залишає відбитки у нашому, в нашій голові, в розумі, в душі, в духові, в тілі чи на тілі, і навіть у наших генах. And very fortunately, we have built-in responses that help us get away from threatening things. На щастя, у нас є внутрішні вбудовані реакції, вроджені реакції, які допомагають нам давати раду якимось небезпечним речам, які з нами відбуваються. Many of our protective and defensive systems are very adaptive and very important. У нас є чимало захисних систем, які доволі адаптивні і дуже важливі для нашого виживання. Our limbic system, that part of our brain that I'm sure you've heard about in all of your teachings of the nervous system and trauma. Our limbic system can put us into all kinds of states when we're in threat. Rigidity, anger, rage, tension, withdrawn, numb. You don't have to say all of those. Yeah, but I think they do know that all of that too. Отже, у нас є така лімбічна система, про яку ви вже, можливо, чули в нашому мозку. І от вона якраз як реакція на стресову подію може загнати в нас дуже різні неприємні стани, таке заціпеніння, стан гіперпильності, навіть злості. And I guess really what I want to say about that is to be gentle with yourself with those responses, because we all have them and they show up differently for each of us. І Аліна Омі нагадує, що треба ставитися до себе, коли такі реакції у нас з'являються, треба ставитися до себе добре і з розумінням, тобто розуміти, чому вони з'являються, і бути такими поблажливими з собою. And we have incredible circuits in our brain when we engage our frontal lobe and other regions. We have incredible circuits in our brain for gratitude, compassion, appreciation, peace. And that's what we're working on today. And always. Але також у нашому мозку, зокрема, в префронтальній корі, є багато
таких мереж, які, ну, які йдуть нам на користь. Це мережі вдячності, мережі співпереживання, мережа миру. І саме про них ми сьогодні також говоритимемо. And the question is, how do we engage those frontal parts of our brain, I'll call it the lighthouse, so that we can calm that small ship that's tossing and turning on a stormy sea, feeling threatened. І оцю префронтальну частину мозку доктор Караск називає таким, ну, позначає таким, як маяком у бурхливому морі тих емоцій, реакцій. І питання в тому, як нам задіяти цей маяк, як нам вмикати цю частину мозку, яка нас може підтримати і допомогти. And to make an effort all the time to brighten the lighthouse. Так, і як зробити так, щоб оцей маяк наш завжди був увімкненим? Because when we're the stormy ship and we're in disarray and disorganized, it's not a time for learning. Тому що коли людина перебуває в тому от бурхливому морі, в невеличкому кораблику, який носить цим морем, навчатися неймовірно важко, дуже важко в такому стані здобувати нові знання. That's right. We need our attention on board and our social emotional regulation, which I'm sure you know better than I do. Адже для навчання нам потрібна, по-перше, увага, а по-друге, соціально-емоційна залученість. І доктор Караск каже, що впевнена, що нам ці речі вже зараз даються краще, ніж їй. Because emotional regulation builds resilience. And it's from that place of balance, centered, where we can tap into our highest human qualities and begin to be able to use the other parts of our brain to learn. Тому що емоційна регуляція вибудовує нашу внутрішню стійкість. Ми можемо в такому стані почуватися більш збалансованими, більш відцентрованими і проявляти свої найкращі внутрішні людські якості, які також сприяють процесу навчання. And social warmth, getting cues of safety, also prepare us to learn. And that's very important here today. So social cues of safety that prepare us to learn as well. Також нас готує до навчання, допомагає, сприяє нам у навчанню. Оце соціальне тепло, сигнали від соціуму про те, що ми перебуваємо в безпеці. And of course that emotional regulation begins with us first. І, звісно ж, емоційна регуляція починається з нас самих. That's right. Because safety makes learning much easier, makes learning possible. We can't get to the other cognitive domains of learning and memory and executive functions unless we have attention and focus and concentration. Тому що безпека є дуже важливим чинником для навчання, каже доктор Караск. Нам для навчання потрібна увага, концентрація, задіяність наших виконавчих функцій. І для того, щоб вони всі працювали повноцінно, нам потрібно відчуватися в безпеці. That's right. So it's just good to remember whether or not if you're in experiencing cues of threat, that learning is very, very difficult. І коли людина сприймає сигнали з оточення, з довкілля, як сигнали про загрозу, як загрозливі, то їй дуже важко стає навчатися. That's right. But there's very good news, and I think many of you know the good news. The good news is that neuroplasticity is our endogenous, natural, built-in capacity of our brain and our nervous system to adapt, heal, and grow. Але є й хороші новини, каже доктор Караски. Хороші новини полягають у тому, що у нас є нейропластичність. А нейропластичність – це є вроджена внутрішня здатність нашого мозку і нашої нервової системи адаптовуватися, зцілюватися і зростати. So it's possible to heal from trauma, get centered, and even be able to grow –
in the midst of challenge. Тобто це здатність відцентруватися, збалансуватися, давати собі раду і продовжувати зростати навіть в умовах серйозних викликів. And right now what we're doing is mid-traumatic growth. We're growing in the midst of challenge. І саме зараз у нас із вами відбувається такий внутрішнє травматичне зростання, в тому плані, що ми ще перебуваємо всередині травми, вона ще для нас не завершилася, але вже всередині неї ми починаємо намацувати собі цей ріст. And we do this sometimes repeatedly in very small ways to make any appreciable change. І це варто робити і помічати навіть в найменших речах для того, щоб просунутися на якісь такі більші, довші дистанції. We could change our awareness of our experience in the moment, our intention, and our practice. І змінювати для цього потрібно, thank you, зміни потрібно робити на рівні своєї усвідомленості, на рівні власної цілеспрямованості і того, що ми практикуємо. And I'd like to offer you some, I do a lot of work with brain health in my clinic and the relationship between mental health and brain health. And I'd like to share some pillars of brain health that in my research I find are the same as pillars of stress resilience. І в своїй клініці докторка Раск багато працює із мозком, із ментальним здоров'ям. І от вона на цьому слайді ми бачимо 6 стовпів здоров'я мозку, які також є стовпами людської стресостійкості. That's right. Movement, gestures are one of them. And I'll talk to you, I'll give you an exercise at the end. Pushing, pulling, feeling, getting small, getting big, movement and gestures. Eating well for our health is very important because gut health and brain health are completely related. I'll give you a moment, Natalia. Thank you. Отже, перші два пункти. Перший – це рух і жести. Рух – це дуже важливо для ментального здоров'я. І наприкінці ми матимемо ще якусь невеличку вправу на це. Другий важливий момент – це харчування. Тому що, як каже доктор Караск, здоров'я кишківника безпосередньо пов'язане зі здоров'ям нашого мозку. Our gut and our brain are always talking to each other. Тому що наш кишківник і мозок постійно комунікують між собою. Cognitive stimulation is the next pillar, and engaging curiosity, learning something new, getting a sense of what might be challenging, but in a good way in terms of learning. Третій стоп – когнітивна стимуляція, постійне підживлення власної допитливості, постійне пошуки чогось нового. І навіть пошуки викликів, але таких здорових викликів, які дають нам зростання. And sleep. And each of you, I am aware that each of you are in very different circumstances in terms of access to food, types of food. So be gentle with yourselves and maybe pick one thing that you say, I want to pay attention to this for my own stress resilience or brain health. Наступний пункт – сон. І доктор Караск каже, що вона усвідомлює, що ми зараз перебуваємо в таких умовах, де може бути доволі складно про всі ці речі для себе турбуватися. Якщо ви відчуваєте, що вам сильно складно, можна почати з чогось одного, вибрати собі якийсь один з цих стовпів і почати працювати по ньому. But the more I think about it, the more I want to emphasize that sleep is very important. And I have some ideas of for good sleep on my website. I'll share them with you all. But I don't want to get into any of these topics too much because I could do a lecture on each one.
Але попри те, що було сказано перед тим, що працювати можна з різними чи з чимось одним, сон – це один з таких найважливіших стовпів досвіду роботи докторки Раски. Вона каже, що в неї на сайті є підказки для того, як добре спати, і що вона хотіла би поділитися з ними тут, з нами тут, але в нас немає на це часу, тому можна буде подивитися це в інтернеті. І що по кожному з пунктів вона взагалі могла би прочитати лекцію, але рухаємось далі. And maybe most importantly for today, our social connection and stress reduction. І ще два важливі стовпи на сьогодні – це соціальні зв'язки і зниження стресу. Our brain and our body communicate throughout the day to create our experience, our sensations and our emotions. Отже, наші мозок і тіло комунікують між собою протягом дня, генеруючи при цьому наші емоції і наші самовідчуття, тобто те, що ми відчуваємо в тілі. The vagus nerve, which many of you probably know about now, the vagus nerve is a cranial nerve, which begins near our brain stem. It's a very long and wandering nerve. It begins in our brain and snakes down and wanders throughout our body to our belly, our lungs, and our heart. And it acts like a highway between the brain and the body. So it's very relevant for our conversation today. Information moves in both directions, Natalia. Так, отже, блукаючий нерв, про який багато хто з вас вже чули, це черепний наш нерв, який починається біля стовбура головного мозку, і він опускається вниз у тіло, до легень, до серця, до нашої черевної порожнини. І це таке швидкісне шосе між мозком і тілом, яким інформація рухається в обидва боки. And a portion of the vagus nerve is called the ventral vagal portion. And it's also called the social engagement network. І є така частина блукаючого нерва, яка називається вентральна вагальна частина або вентральний вагус. Вона ще називається мережею соціального залучення. We can work with those connections between the brain and the body to engage neuroplasticity, right? І ми можемо використовувати оці зв'язки в своєму тілі для того, щоб підсилювати власну нейропластичність. As educators and parents and therapists, a great way to do that is through warm social connections. І теплі соціальні зв'язки або теплі стосунки, напевно, можна ще так сказати, це один зі способів, яким ми як матері, як батьки, як учительство можемо це робити. And I just want to emphasize that this vagus nerve can affect our hormones, does affect our hormones, our heart rate, our sense of safety, our digestion. І також цей блокуючий нерв, він має безпосередній вплив на наші гормони, на нашу тревну систему, навіть на наше відчуття безпеки. And this is from a theory called polyvagal theory. And there are three... It's about how our nervous system adapted to threat and safety over the years. Так, на цьому слайді у нас міститься інформація про полівагальну теорію, і це інформація про те, як із плином років наша нервова система адаптувалася до зовнішніх загроз. And I'm sure you've heard of the fight or flight system, the sympathetic nervous system. Так, і ви, напевно, точно чули про реакцію битися або втікати і про симпатичну нервову систему. But polyvagal theory emphasizes the importance of the ventral vagal system so we can enhance our social connection for safety. Але оця полівагальна теорія, вона говорить про те, що якщо ми зосередимося на своєму вентральному вагальному комплексі, якщо ми підтримуватимемо кращі соціальні зв'язки, то це також впливатиме на наше відчуття безпеки. And it's linked with facial expression and tone of voice and eyes, sound. That's the vagus nerve. So... Так, і тут йдеться про вирази нашого обличчя, про
інтонації нашого голосу, про те, як ми дивимося, як ми говоримо. Усе це є частиною цього вентральної вагальної частини блукаючого нерву. Thank you. And what's most helpful about polyvagal theory for us today, and I think in general for world peace, is that it's taught us that warm, caring, and engaged social connection is an important part of feeling safe and healing trauma. І чим ця полівагальна теорія корисна зараз і для нас, і для людства загалом, це тим, що вона навчає нас, що теплі, турботливі, такі підтримуючі зв'язки між людьми, наші з вами соціальні зв'язки, відіграють дуже важливу роль для нашого відчуття безпеки. So the purpose of the social engagement network is to help calm us down if we're very activated and we feel threatened, and also to give us energy if we feel collapsed or depressed or stuck or frozen. Може, ця мережа соціальної залученості, її функція в тому, щоб заспокоювати нас, стишувати нас, коли наша нервова система занадто збуджена, або навпаки, щоб додавати нам енергії тоді, коли ми почуваємося такими знесиленими, заціпанілими, або просто не хочемо нічого робити. And as teachers and parents who can be that incredible source of social comfort, but we have to be regulated first, or at least try. І джерелом такої соціально-емоційної підтримки можуть і мають бути, напевне, учительство і батьківство. Але для цього самим нам, вам потрібно перебувати у збалансованому, врегульованому стані. And there's a great exercise, it's an easy exercise to engage the social engagement system. And you can do it on Zoom, you can do it on any online platform. With students or with your family, you could do it in a classroom. And it's a beautiful way to start the morning. You guys might do this already, but you can gather in a circle or a circle of squares on an online platform. And you can be attuned to yourself first as someone who's leading the circle. You can look and listen gently, use a soft voice. Gentle prosody, that means kind of a singing in the voice. And look gently with your eyes. Отже, доктор Караско описує таку активність або вправу, яку можна виконувати для того, щоб підсилити цю систему чи мережу соціальної залученості. Її можна робити у будь-якому колі, там з дітьми, наприклад, в класі або навіть вдома, я так розумію, в сім'ї. Доктор Караско каже, що це чудова ідея для початку ранку. Її можна проводити навіть в Зумі. І оця практика полягає в тому, щоб насамперед, от тут є по пунктах на слайді, вам це видно, насамперед налаштуватися на себе. Той чи та, хто проводить цю практику, налаштовується на себе, відчути себе, де ви є, і бути до себе такими турботливими і делікатними. Далі рекомендується спілкуватися з дітьми чи з тим, з ким ви спілкуєтеся, таким м'яким голосом думати, контролювати, чи точніше усвідомлено відчувати, яким поглядом ви дивитеся на дітей, і наскільки ваш голос, як вона каже, мелодійний, наскільки він м'яко пливе. And just to put your hand on your chest and ask yourself even now, what cues is my body giving itself? What cues is my body giving itself right now? What am I noticing? І тоді можна навіть, як вона каже, поставити руку на груди і запитати себе, які сигнали подає мені тіло просто зараз, що я відчуваю від свого тіла зараз. And you can even take a moment now and close your eyes or keep them open and give yourself a smile so that your smile connects to your hand. Ви можете навіть зараз спробувати це відчути, можете заплющити очі або залишити їх розплющеними, можете навіть усміхнутися, усмішкою себе підтримати в цій практиці. So to continue with the circle, to notice yourself, your own nervous system, and to go slowly so that you're noticing your own breathing,
and the breathing of the person that you're with. Not trying to control it, but trying to understand the nervous system of yourself and the person who you're with. Далі в цій практиці рухаємося так повільно, делікатно, не поспішаючи, помічаючи власний темп, звертаючи увагу і на свою нервову систему, і на дихання своє, і також на дихання тієї людини, з якою ви, можливо, перебуваєте зараз. Каже доктор Караск, це не про намагання контролювати цю нервову систему, це радше про намагання помітити, що в ній відбувається. And it's a nice idea to check in with people, and if students, for example, old or young, are very upregulated or aroused, anxious, attention is everywhere, you can talk about things that are difficult by playing a ball back and forth, or having a rock and passing it back and forth, doing something physical. Так, а далі можна додати таку якусь фізичну складову до цієї вправи, особливо, коли є певна нервова напруженість у тій групі, з якою ви працюєте, там серед учнівства, наприклад, тоді можна зробити щось таке грайливе. Отут є, пише, побавтеся у м'яча. Ідея полягає в тому, щоб перекидаючи м'яч або передаючи, наприклад, якийсь камінь чи якусь річ із рук одне одному, там ділитися чимось, що зараз відбувається в людини. Because we really want ourselves and the people who we teach or help to be in a window of tolerance. And it's also known as the zone of well-being. Тому що дуже важливо, щоб і вчительство, і ті, кого ми навчаємо, перебували у межах нашого вікна толерантності, яке ще називають зоною благополуччя. And if you want to check in with easy languaging, with students, with friends, or even with yourselves, you can ask, am I cold? Meaning, am I hypo-aroused and feeling very contracted, withdrawn, maybe very exhausted or tired, frozen? Можна навіть запитати себе, чи не холодно мені? Холодно в значенні, чи не завмерла я, чи не замерзла я, чи не перебуваю я в стані цієї гіпозбудженості, коли відчувається виснаження, така втрата сил? Or maybe very hot. Hyper-aroused, hyper-active, racing thoughts, breathing quickly, you know, my heart rate is high and I'm sweating. That's hot, hyper-aroused, sympathetic nervous system. Є протилежний стан, це стан, коли нам умовно гаряче, коли симпатична нервова система вмикається і ми відчуваємо таку гіперзбудженість. У нас може калатати серце, пришвидшене дихання, нам також тоді важко навчатися. Mm-hmm. And when the nervous system is ready for learning, it's caring about other people, it's playful. There's a receptive state of mind because we're feeling connected and we're getting cues of safety. А коли ми відчуваємо якби свою присутність от в теперішньому моменті, коли ми сприймаємо зовнішнє середовище як безпечне, коли ми отримуємо від нього сигнали про те, що нам зараз безпечно, ми тоді сприйнятливі до інших людей і краще навчаємося. Great. And we can strengthen and create flexibility in this window of tolerance, right in the middle, in the green. There are ways that we can do that. We're doing that today. You're all doing that today. Так, є способи, власне, в цій зеленій зоні, тут на слайді, в цій зоні благополуччя, вікні толерантності, затриматися, перебувати в ній довше і якісніше. І способів це робити є доволі багато, і от ми зараз з вами, власне, також одним із цих способів займаємося. Because I think you're learning this very well as a community, but it's very inspiring and exceptional, because I think you're understanding the learning, the language of the nervous system as a group. I know some of the trainings you've had and the teachings you do, you're understanding the learning, the language of the nervous system, which is beautiful. Тому що те, чим ми зараз займаємося, каже доктор Караски, вона знає про наші якісь попередні тренінги, зокрема про попередні толоки стійкості, які ми проводили разом. Ми як громада, як спільнота, зараз вивчаємо мову нервової системи. І це надзвичайно важливо, і вона каже, що це розуміння мови нервової системи, власне, допоможе нам як спільноті зміцнити нашу стійкість, наше це вікно толерантності.
And this is how we build resilience in community. I'm sorry. І саме так побудовується наша стійкість як спільноти. Thank you. So I'm going to give you another tip. And it's a tip that I think you know, but a very easy way to get reoriented if there's an acute shock or distress, or you just want to arrive in the present moment more fully. Отже, ще одна підказка стійкості. Така доволі швидка річ, і впевнена, що ви багато хто про неї знаєте, як в момент якогось різкого, гострого шоку себе переорієнтувати і повернутися у теперішній момент. And it's also important to know that it works the parts of the brain that enhance attention and concentration. It's a kind of meditation practice. І що цікаво, ця практика, вона залучає ті частини мозку, які відповідальні за нашу концентрацію і увагу. Тобто це свого роду медитаційна практика. And do we have time to go through this quickly, if it's just like 10 seconds each one? I think so, yes. Okay, great. Let's do it together then. Maybe just a few of them. So just inviting you to orient to your seat or the bed, or if you're standing, orient to yourself. Давайте зараз швиденько. I'm sorry. Швиденько разом проведемо цю практику. Зверніть увагу, наприклад, на місце, де ви сидите, або на сидіння, на якому ви сидите. Just connect to your senses and notice one thing that appeals to you. Look around and notice one thing that feels like attractive to you, that you're curious about and is maybe beautiful. I see something I keep on my desk, which is a crystal that has a lot of rainbows in it. I don't know if you can see, but I'm just going to look at it and do nothing else for just 10 seconds. Отже, озирніться довкола, налаштуйте свої органи чуття, чи увімкніть, точніше, свої органи чуття, і оберіть щось із того, що ми сприймаємо органами чуття, що найбільше приваблює вашу увагу. Це щось на погляд, на дотик, на, можливо, нюх чи смак. От, і зосередьтеся увагою на цьому буквально на кілька секунд. Доктор Караск показала нам свою свій такий кристал, каже, що в ньому там є різні веселки, і вона просто дивиться на нього 10 секунд, коли хоче повернути себе в теперішній момент. So let's look together at just one thing for 10 seconds. And we can be quiet together after Natalia speaks. Давайте разом, разом протягом 10 секунд подивимося кожен і кожна на щось своє, за що ви зачепилися поглядом, і побудемо цих 10 секунд у тиші. That's beautiful. I felt that just settling together. I hope you did. And just pick up one thing that you can touch that's interesting to you, that you could feel. I have a candle here of an owl, a beeswax candle that I keep on my desk too. Так, зараз давайте доторкнемося до чогось і щось, що можна відчути на дотик. Доктор Караск показала свою свічку у формі сови. Теж знайдіть щось поруч з собою, до чого ви можете торкнутися. Just feel it in your hand. Просто відчуйте цей дотик пальцями, рукою. Or feel your own hand in your own hand if you have nothing to touch. Або якщо немає чого торкнутися, просто зосередьтесь увагою на тому, як долоня торкається іншої долоні, чи рука руки своєї, чи чиєїсь. And so you can do that yourselves, you can do it if you have a shock experience, you can do it just if you want to be present in the moment with your students, with your clients, and with yourself, your family. Отже, цю практику можна робити доволі швидко, просто коли ви хочете повернутися в присутність тут і зараз, чи працюєте з учнівством, чи спілкуєтеся з іншими людьми, або навіть просто коли перебуваєте самі з собою. And I guess the strength of this exercise, Natalia, is to remember that we each have the choice to be radically present in the moment. І сила цієї вправи полягає в тому, що кожен і кожна з нас маємо вибір
щоб бути присутніми чітко тут і зараз, і ми можемо це вибирати. When we feel cues of safety, like hopefully we're getting cues of safety together now. І ми тоді відчуваємо сигнали про безпеку, як можливо, і сподіваємося, ви зараз ці сигнали починаєте відчувати після проведення цієї вправи. And something else we can do is we can move and gesture to help relieve stress and become present with ourselves. Є ще дещо, що ми можемо зробити, щоб знизити стрес і бути присутніми тут і зараз, це деякі рухи і жести. I chose these three movements: stretching, feeling powerful and heroic, and shaking, because there are three good ones to remember. When we stretch the way the woman is in a yoga posture, we can press against the floor and press anything we're feeling that we don't want or we need something to press against into the floor. We can shake. I'll wait. Thank you. Отже, ці три жести, які показані тут на слайді, вони вибрані не випадково. Потягування, це розтягування тіла, цей жест такої сили, котрий діти показують, і оце струшування себе, яке робить собака, тому що вони є добрими для власне нашого тіла, для нервової системи. And shaking, there's a lot of research on shaking, and shaking even for 30 seconds can really release so much and engage the parasympathetic nervous system, signaling your brain to relax, kind of resets you. Є дуже багато досліджень, зокрема про це от струшування чи трусіння, про те, що навіть там 30 секунд такого струшування тіла, вони дуже корисні для нервової системи, вони перезапускають нервову систему, вони знижують напругу в нервовій системі і є корисними для нас загалом. There's some evidence that it can actually switch off your an overactive threat detection system. Just for a few moments. Дані свідчать про те, що такий рух навіть може вимкнути на, нехай на кілька секунд, вимкнути оцю нашу систему внутрішнього тривожного оповіщення, оцю симпатичну нервову систему. And remember that we're engaging the vagus nerve in many of these exercises. Так, і в багатьох із цих вправ ми, власне, використовуємо свій блокаючий нерв, ми залучаємо його до цих вправ, до цих активностей. And another way to stimulate the vagus nerve and to bring us into a place of greater calm. And during COVID, I read that a lot of intensive care unit nurses actually worked with this, and they did it as a group. So they'd gather as a pod in the middle of a lot of stress. They would get together and they would make a sound from their throats together that would vibrate the throat. And the sound might be something like, so when I make a sound like vu, I could feel it vibrating here. But I'll let you translate and then I'll carry on. Okay. Ви чули, так, цей звук, який докторка Раск зі свого горла добула, цей звук ву, він на слайді написаний. Що вона каже? Каже, що є речі, є практики, які здатні додати спокою або так збалансувати наш цей блокаючий нерв в тому числі. І є багато досліджень, чи можливо не багато, але є дані про те, що от під час коронавірусу в деяких лікарнях медичні сестри збиралися цілими групами. І для того, щоб знизити оцей загальний рівень сильного стресу, вони, власне, видобували зі свого горла оцей звук, який дає нашим голосовим зв'язкам так глибоко і низько вібрувати. I like the expression catching your breath. I don't know if you have that in Ukrainian, catching your breath. We have it slightly different, but yeah, I know what you mean. It's as though we can bring our breath back to us. Mm-hmm. But also know that breath, if we do it artificially,
can also overstimulate us in a way we don't want to be overstimulated. So breath can do both. It can engage the sympathetic nervous system and also the parasympathetic nervous system. And again, we have choice. Отже, що стосується дихання, дихання може по-різному впливати на нашу нервову систему. Якщо навмисно спеціально так сильно дихати, цілком може статися, що нервова система перезбудеться, і тоді відбудеться залучення симпатичної нервової системи. Точно так само дихання можна вмикати і свою парасимпатичну нервову систему, тобто заспокоювати себе. Дихання працює двояко, і ми маємо вибір, що з цим диханням, своїм диханням робити. So even now I'm going to just invite you to make that sound. I'm probably the only one, and Natalia, who you can hear, so you can do it if you want to make that sound now. And the more you make that sound, if you keep that sound going, you'll notice that it can go all the way down to your belly. It's like a little belly massage. Так, зараз доктор Караска запрошує кожного і кожну з вас приєднатися до цієї практики. Мені дуже шкода, що я не чую нашу аудиторію Кемпівську, як ви це робитимете, але я вас дуже запрошую також це зробити. І всі, хто нас зараз дивиться, спробуємо видобути оцей звук. Доктор Карас каже, що якщо ми його правильно видобудемо, то він повинен опуститися аж униз, кудись вже до живота. І це такий навіть своєрідний масаж нашого живота. Even now, I'm finished. Probably yes, but probably Alexander was trying to show how they were doing this exercise all together. Or maybe we're finished, Alexander. Нам пора завершувати зі слайдами, чи це означає ваше увімкнення? Ми хочемо зробити звук разом. Ага. Oh, okay. No, they just got in to make this sound all together. To visit us and to make the sound. No, I'm not sure I'm making it right. A little feedback. So just to go back to that sound. Так, то що пробуємо. Нам не обов'язково робити це всім разом, кожен і кожна робить це вправо окремо. Не знаю, що там у Саші щось, не, але я, наприклад, готова. Маю надію, що студія також долучиться разом з нашими освітянами. Давайте пробувати разом. Давайте, Славочко, ви перша. Давайте. Якщо я зроблю невірно, виправляйте мене. Вгору і донизу. Пробую. Схоже на це, так, давайте. А нам звуку не чути. Не чути? Ну, було таке тоненьке ву, а потім воно кудись загубилося. Я почула, як... I love this, I love it. Oh, okay. So we were trying to practice together and to get maybe your feedback. Ось фідбек доктор Сірацьк дуже сподобалося. Так, цікаво. I love цікаво, it, Слава. Чи ще комусь це вдалося, бо в чаті у нас також тиша, ніхто не... Так, будь ласка, пишіть нам, це цікаво ваше відчуття. Я вимикаюся, щоб не заважати. Добре, дякую. Ми продовжуємо тоді. I think we can go on. We were just trying to engage them to do this. I love it. Yeah. So that VU sound that Slava did and that we all did together was just that vibrating all the way down. So it has to be a vibration right here. Right, you have to sense it as a vibration. Okay. Can you feel it? Kind of. I think I'd better do it on my own. But I will try, I promise you. Так, тут важливий момент, щоб відчувати отут цю вібрацію, як вібрує гортань, і як оця вібрація опускається аж донизу. От хто зараз вдома, а не в прямому етері, як я, то ви можете спробувати це собі самі. Ті, хто пишуть, кому вдалося, я рада, що вам вдалося. Прекрасно, це чудово. We have some feedback in chat that people actually managed to do it and they love it. I love that. That's great. You can even do it secretly when you're with other people. It can be like humming, like Так, бачите, є навіть Наталі, наша студія повертається. У нас була тут.
Чудово, чудово. Доктор Караск щойно сказала, що виявляється, цей звук можна робити в присутності інших людей, просто тихо, так просто собі мугикати. Головне відчувати цю вібрацію. Навіть ніхто не мусить здогадуватися, що ми при цьому збалансовуємо свій нервовий блокаючий нерв, точніше, свою нервову систему. Наталі, попросити ще раз доктор Караск показати, який звук треба робити, і ми спробуємо всією залою підхопити цей потік. Добре, добре. Добре. Can you show that again, because everyone is really excited, they want to try it. Can you explain again what exactly we do here and why we do that, or how we do that? Of course. Well, the whole idea here is to start to stimulate the vagus nerve here, and we can do that by making throat sounds. We don't even need to open our mouths. We can make a like an M. I'm not sure what that is in Ukrainian. Yeah, or that's an M. It might be easier with a sound, and we get a whole vibration here. And when we practice it, we can actually spend time noticing that the vibration can kind of feel all the way down towards our bellies. And that's great for the nervous system. Another thing you can do is you can massage your ears, because the vagus nerve has ear connections. So those are kind of some nice things you can do on your own. Great. Отже, Олександра і наша студія, фішка в тому, що оскільки наш нерв, я так розумію, отут він у нас опускається, то ми цим вібруючим звуком його ніби масажуємо. І ми робимо такий звук, навіть букву «м» оцю вібруючу можемо собі зробити, як в голос, так і зовсім на такому тихому мугиканні. І це стимулює чи якось залучає оцей наш блукаючий нерв. Це для нього дуже корисно. Інша річ, яку можна зробити, це що можна помасажувати мочки вух. Але я би дуже хотіла, щоб ви спробували оце. Мені страшенно цікаво, як це робити. Ми тоді зробимо це хором зараз, так? Так, давайте. They will try it all together. Good. All of them. All the teachers who are sitting there with Alexander. Wow. Wow. Does that sound beautiful, eh? Yeah, that does. So grounded. So grounded. Wow, I felt that. You? Yeah. Чудово, чудово. Дуже заземлений, дуже глибокий звук. Ви молодці. Я таки попрактикуюсь після етеру. Я перепрошую. That's great. Добре, ми тоді вимикаємося, слухаємо далі, так? Так, так, дякую. Якщо у нас ще є час, ми рухаємося далі. We can proceed with the other slides now. I love that. So we're almost finished with the presentation. Yeah. But I just wanted to also let people know that writing is really good. Just free expressive writing. There's body things we can do. There's also ways to release. And so, you know, with older children, for educators who can do it themselves as well. Or to just speak, you know, to express. Without holding back feelings, thoughts, they don't have to be organized. And expressive writing has a lot of research, Natalia. I want to share with the group that there's a great way to release and have creativity come out, even with unconscious stream of thoughts. Mm-hmm. I think you have a slide on that. Can we move to that slide? Yeah, thank you. Yeah, great. No problem. Отже, ще один чудовий спосіб для стійкості – це експресивне писання. Його суть полягає в тому, і доктор Караск каже, що це можна робити з старшими дітьми. Ну, якщо ми говоримо про школу, то ну, напевне, з середніми і старшими класами, з меншими не дуже підійде. Але суть його в тому, щоб виписувати все, що є на думці, не стримуючись, не підбираючи слів. Це також можна робити в усній формі, але я думаю, що варто та подумати, щоб ця усна форма була безпечною для тих, хто говорить, і для тих, хто слухає. А ось суть у цього експресивного писання в тому, щоб виписати з себе те, що є зараз. І за словами доктора Кіраски, є чимало наукових даних, які свідчать на користь такого методу, що він дозволяє зняти велику частину напруги з нервової системи. And it can help release pent-up feelings. But the other thing it does that's so beautiful is it lets us begin to write the narrative of what's happening, what we're experiences. So we begin to integrate it. Mm-hmm. І окрім того, що таке писання дає
можливість нам вилити от на папір те, що ми переживаємо чи відчуваємо, воно також може стати непоганим інструментом для створення якогось власного наративу, що теж нам усім може піти на користь. And in many circles we teach that healing trauma has a lot to do with creating a narrative, a story about it. What's happened to us? How can I teach about this? And how can I grow from this? І у професійних колах, каже доктор Караск, ведуться розмови про те, що цей створення цього наративу, власного особистого наративу, особистих переживань, особистих емоцій, воно теж допомагає у зціленні травми і навіть допомагає побачити оцю складову зростання, яку ми можемо мати в кожній травмі. So we get to tell our resilience story to other people, and even maybe our children, if we have children, or friends' children. Це також можливість розповісти власну історію стійкості іншим людям, своїм дітям, якщо у нас є діти, чи дітям інших людей. And just to summarize from the work that I've done over the years, and we're not going to go over each of these because you'll have access to them, but I just want to share that the habits of people who are emotionally resilient are the same as people who have habits of brain health. And there's some of the things that we talked about. And I just want to encourage everyone to just pick something. Maybe it's the voo sound. Like I still feel the feeling in my body of that voo sound when I get quiet, kind of the reverberations of the calm. I'm just inviting everyone to pick one thing, you know, that they can do regularly to center, to have appreciation, to work with our nervous systems. And remember that whatever you're feeling, wherever you are, all of you is welcome. And to spend time with people who accept all of you and love all of you. That's my wish for each of you. Thank you. Thank you. Can we go to slides back so that as I translate, they see those? Oh, yeah, yeah. That would be helpful. Yeah, the other one, the previous one. Yeah, thank you. Отже, доктор Караск каже, що ми вже дісталися насправді кінця презентації, що звички людей з емоційною стійкістю і звички людей зі здоровим мозком, вони перегукуються між собою. Вони є зараз тут на слайді. Ці слайди будуть також доступні вам, якщо я правильно зрозуміла. І як вона каже, не обов'язково братися за все одразу, це може здаватися непідйомною задачею. Достатньо вибрати в себе щось одне, навіть одну якусь практику, яка, от ви знаєте, вам допомагає повертатися в теперішній момент, чи давати собі раду з тим, з чим доводиться давати раду. І повторювати її для себе, вести собі її в звичку, власне, зробити її власною звичкою. Can you show us the next slide, please? I just want to say one more thing about this slide. When we're doing these things and building stress resilience, we create those circuits for empathy and peace and strength and gratitude, generosity and gratitude, exactly. І коли ми робитимемо оті звички, коли практикуватимемо, каже доктор Караск, то в нас в мозку вибудовуватимуться, зміцнюватимуться ті контури, ті мережі щедрості, емпатії, співпереживання, вдячності, прийняття, миру, які для нас всіх є дуже важливі. І от вона каже, де би ви не були, оточуйте себе людьми, які прийматимуть вас повністю з усім цим, що є тут на слайді, які прийматимуть вас з усім тим, що ви в собі несете. And I acknowledge it's not always easy to welcome your mood. Так, і вона каже, що насправді не завжди легко приймати, наприклад, той настрій, в якому ми перебуваємо. Just a moment of gratitude for each of you being here. Це на знак вдячності, на момент вдячності вдячності за те, що кожен і кожна з вас були сьогодні з нами на цьому етері і турбуєтеся про себе насправді тим, що приходите сюди. Дякую. Thank you so much. Так, дуже дякую. Yeah. Thank Honoring you and giving you strength from over here. Так, посилає нам миру і сил
Dr. Karask. Shall I take my slides down now? Yes, please. If I know how. The middle button between the arrows. Perfect. Окей. Ми підключилися, сподіваюся, ви нас чуєте, бачите, і в абсолютному захопленні з цим звучанням всередині. Радо переходимо до наступної частини нашого спілкування, до запитань і відповіді від пані Альнін. І я пропоную, Славочко, поставити тобі перше запитання. Yeah, але дайте мені два слова втиснути, будь ласка, дякую. So Alexander is saying they are overly excited with this sound still coming from somewhere there. Thank you so much for your beautiful presentation and speech. And now we have the questions and answer session. Perfect. And Slava will be the first to ask a question now. Hi, Slava. Ми чекаємо запитань від наших освітян і від нашого особливого десанту. А поки що перше запитання таке. Українське вчительство нині веде уроки мовах в умовах, коли діти травмовані, стресують. І ці переживання, вони дійсно для нас у всіх нові. Ми не знаємо, як цим впоратися, і їх безумовно когнітивні здібності знижені. Які ефективні, може, є якісь поради для дітей, особливо маленьких дітей? Що може застосувати вчителька, враховуючи нейропластичність дитячого мозку? Дякую. Так. Okay, so the question is that Ukrainian teachers currently teach students amid significant stress and trauma for the kids included. And these are like new experiences for us. We weren't ready for all of this. And sometimes we don't know how to manage those things, or teachers don't know how to manage those things efficiently. Maybe you have some pieces of advice on how what teachers can do with smaller kids, especially smaller kids, but with students in general, how they can use their neuroplasticity to make this experience, to improve this experience for all of them, to probably bring some peace and resilience into this teaching space. Mm-hmm. That's a really important question. And I do think it's so different with younger kids than with older kids. Так, це дуже важливе запитання, і доктор Карас каже, що насправді зі старшими і з молодшими дітьми це працює трохи по-різному. If people are together, it's great to do a circle, like all hold hands, do a circle talk, and really arrive with true feelings in the morning before anything else starts. Отже, коли ви перебуваєте спільно з дітьми у фізичному просторі, то добра ідея почати з кола. От стати у фізичне коло, тримати одне одного за руки і ну, якби побути в цьому моменті з тим, з чим ви в нього прийшли, з тими емоціями, з якими ви в нього прийшли. A sharing time when everything is welcome and everyone is welcome. Такий час для ділення, коли абсолютно все і абсолютно всі у всіх своїх проявах прийняті в цьому колі, коли всіх приймають у цьому колі. And I also love physical activity. Movement and gesture is the best. No words. Just how do you feel? And I know we spoke about this last week, but maybe you want to be an animal shape. Maybe you feel like a snake, and maybe you feel like a turtle, and maybe you feel like hiding. And just the shape. And for people to get, for especially little people, sweet kids can get to know their nervous systems just by making a shape and say, oh, how do you feel? I feel like hiding. I feel angry. I feel like a tiger. So those are some ideas for you. Does that answer your question, Slava? Let me translate that first. So that's okay. так, і перепрошую. І ще один варіант, як це можна зробити, це про форми і жести, те, про що ми говорили вже сьогодні від самого початку нашої сесії, що можна почати з якоїсь вправи коротенької, швидкої на рухи, на жести, навіть без слів. Що ти зараз відчуваєш, покажи це, будь ласка, жестом, або якою твариною ти себе зараз почуваєш, і діти просто показують, що вони там зараз черепашки, чи там, не знаю, якісь мавпочки грайливі, або яку емоцію ти відчуваєш, мені хочеться сховатися, або я зараз супер відкрита і так далі. От навіть ці рухи, вони теж є дуже добрими для того, щоб збалансувати цю загальну атмосферу в
в класі. Крім того, діти таким чином, каже доктор Караск, чудово навчаються, от відповідаючи на таке запитання жестами, вони навчаються краще розуміти власну нервову систему, зокрема малі діти, тому для них це може бути корисним. And you know, simple prompts, so physical gesture, expression, verbal expression, because little ones won't be able to write a narrative. And the other thing is, and what I spent time talking about today really, is this a teacher's and educator's connection to self. What am I feeling? And to kind of, as centered, to work really with maybe another peer to self-center and then co-regulate. And co-regulate's an important word because a co-regulated educator brings that to a classroom. Так, і ще важливий момент про те, що, ну так, по-перше, жести, оці рухи, експресивне писання, якщо це зі старшими дітьми, можна вербальне висловлювання, якщо з молодшими дітьми. І також важливий момент – це учитель чи вчителька теж повинні про свою збалансованість, свою рівноваженість подбати перед тим, як виходити до дітей, виділити собі цю хвилинку, щоб запитати себе, де я зараз, як я зараз себе почуваю. Крім того, вона радить співзбалансовувати одні одних, тобто в зв'язці з іншими освітянами, можливо, там перед уроком, тому що ці співзбалансування теж іде на користь і тим вчителям, вчителькам, які це практикують між собою, і дітям, до яких вони потім виходять у клас. It's the educators that are holding so much of the need to regulate others. And that's why this Toloka and everything that EdCamp Ukraine are doing are critical and inspirational. It's the teachers who need love and support. Right. І каже доктор Караск, що насправді, оскільки учительство далі збалансовує великі, ну чи не великі, але в будь-якому разі групи учнівства, то їм оце власна внутрішня збалансованість якраз потрібна найбільше, тому що ну, з них усе починається. І тому ці толоки і інші заходи, скеровані на власне благополуччя, емоційне учительство, вони надзвичайно важливі. Супер. Дякую за відповідь. Неймовірно цікава. І головне, мені дуже сподобалась пропозиція в гру з дітьми, якою саме тваринкою ти себе відчуваєш. Я б сама з задоволенням пограла таку гру, правда? And of course I have 100 other answers. Right. Yeah. Так. Of course. So Slava is saying thank you for your answer. She really enjoyed all the pieces of advice that you shared, although limited. Yeah, we realized that you have hundreds more. But the animal game is Slava says is very looks very promising. Sounds very promising for her. And I say I would probably play that one too with great pleasure. Me too. Yeah. Спасибі. Перед тим, як я передам цей мікрофон по колу, бо там дуже багато є запитань у нашого особливого десанту, я дозволю собі поставити запитання від мене, і воно стосується посттравматичного зростання, яке побіжно згадувалося. Після того, як людина проживає травму, я так розумію, існує кілька шляхів. Це посттравматичне зростання і, напевно, існує і падіння. Айлін говорила про 6 стовпів, які можуть допомогти нам задіяти цю нейропластичність. Моє запитання таке, які ще, можливо, є підказки для того, щоб ми могли піти шляхом, власне, зростання, а не падіння у цьому досвіді? So Alexander says our teachers who are sitting behind him, they have lots of questions, but his question is about post-traumatic growth that was already mentioned today. And his guess is that probably if there is post-traumatic growth, there's probably some post-traumatic decline, yes, as an option, as a choice for people. And the 6 pillars that you mentioned, the 6 pillars of resilience or neuroplasticity, they are very important. What are other tips maybe that can help us
choose this path or step on this path of post-traumatic growth instead of like diving into the trauma? How do we choose the growth path after a trauma? What you're doing is doing it right now. Like, I see this happening right now for all of you. And a lot of the things that I suggested, which are, you know, writing a trauma narrative, to feel your feelings, to express them, to find someone who is caring and cultivate caring, meaningful relationships so that you can show up, all of you. And also to, like, for me, I have relied on the strength of my ancestors who went through a lot of war and had qualities of resilience that they've passed on to me. Another thing is to develop a narrative with a story to tell. And this is as an adult, right? I'm not speaking about little children right now. Let me translate that, please. Отже, поради, це поради для дорослих про те, що багато про що з цього ми сьогодні говорили. Оце, зокрема, це виписувати цей свій травматичний наратив. Він теж допомагає, коли ми виражаємо свою травму, каже докторка Раск. Коли ми виражаємо свою травму, це допомагає нам формувати більше оцю стійкість, свій власний наратив. Формувати і плекати турботливі соціальні зв'язки, такі взаємини з іншими людьми, де ми можемо бути самими собою, куди ми можемо приходити з усім, що ми за собою зараз несемо. Вони теж неймовірно важливі. Там, де нас приймають, з усім, з чим ми зараз йдемо. Що допомагає особисто їй віднаходити оцей шлях для зростання, а не навпаки, це також думки про власних предків, про попереднє покоління, їхню стійкість, адже вона передалася і їй. І я впевнена, що ми, як українці, як ніхто, знаємо, скільки стійкості ми отримали вже в спадок готової, відточеної, кристалічно чистої стійкості. Це я вже від себе кажу. І вона ще також додає, що ці якості, які мали наші рідні, наші предки, вони ж всі є в нас. Опиратися на те, чим ми пишаємося у своїх попередніх поколіннях, це теж про зростання на травмі і з травми. As hard as it might be to develop a personal ritual, whether it's sleep or movement or expressing oneself or gesturing, that everything I said in my talk, if we can create a little ritual for ourselves every day and focus on, I'm going to have an amazing story to tell. I have my heroic parts. I'll wait. Oh, thank you. Sorry for that. Також радить створити собі все-таки якийсь такий один невеличкий ритуал, вибери щось із того, про що ми сьогодні говорили, там якісний сон, чи якісь рухи щодня, чи якийсь жест самозаспокійливий, про який ми говорили, так? І практикувати його постійно, що додає нам стійкості, що додає нам заспокоєння, це допоможе нам, як вона каже, витворити чи повірити в те, що ми можемо створити власну хорошу історію. And I don't want to, you know, talk about religion here, but to connect with something that feels bigger than us is very important, to connect with nature or the sky. Like for me, I look at the sky when I'm very, very distressed and the clouds speak to me. So it doesn't have to be God or religion, and it can be that I am being held. I am being loved. There is a purpose here, which is incredibly easy for me to say and incredibly hard for you guys to do. But meaning and purpose, and sometimes we just find that in love with each other. We're going to do this today. Так, і ще одна важлива штука, яку ми можемо для себе робити. І доктор Карас каже, що не хоче, щоб це звучало надто прив'язаним до релігії, але в будь-якому разі віднайти щось більше за нас усіх, більше за кожного і кожну з нас, якийсь вищий сенс, щось, що додаватиме нам
відчуття того, що ми належимо до якоїсь більшої історії, ніж ми самі. Кому підходить релігія, то це добре, кому ні, то це може бути зв'язок з природою. Гід допомагає там дивитися на хмари і розуміти чи чути, що вони їй говорять, тобто це єднання з природою. Також повторювати собі і мати це відчуття всередині себе, що мене люблять, мене любить щось оце більше, масштабніше, глибше за мене. І вона каже, що ясно, що їй легко це говорити, а нам важко це робити, але це теж дуже важлива така складова цього благополуччя, до якого ми прагнемо цього зростання. And you know, I keep noticing that the minute we felt like COVID might be over, your war started. So you kind of went from one, you know, kind of shut down. And so practicing all of these skills of connection and grounding, resourcing every day, exactly what you're doing. I want to keep impressing upon you that what you're doing is phenomenal. You're doing everything you need to do for what I call mid-traumatic growth. You're in it. You're growing. Yeah. Доктор Карас каже, що ми говорили про це в презентації, що це ще для нас не посттравматичне зростання, це зростання всередині травми, бо наша травма триває в той момент, коли нам всім здавалося, що коронавірусна пандемія от-от закінчиться, у нас почалася війна. І вона наголошує на важливості оцих от зв'язків наших соціальних, наших стосунків, взаємин з іншими людьми, на практиках заземлення, ресурсності, робити це для себе щодня. Все те, що ми вже робимо, каже вона, це вже феноменально, це вже неймовірно багато ми робимо для себе, для своїх нервових систем і як громади, суспільства загалом. Продовжуємо робити, продовжуємо йти цим шляхом, яким ми вже йдемо. Ми молодці. And even our imagination can be our best friend. Need our imagination to imagine beauty, to imagine victory, to imagine what it feels like to be in a peaceful place. Sometimes our imagination can be our friend, not just our enemy. І увага як важливий інструмент. Увага, каже доктор Карас, може бути не тільки нашим уява може бути не тільки нашим ворогом, а нашим другом. Уявляємо собі перемогу, уявляємо собі, як це, коли ми живемо вже в мирній країні. Це може дуже сильно давати підтримку і допомагати. Щиро дякую за ці ідеї, зв'язку з нашими предками, зв'язку з чимось більшим. І ця гра в уяву про перемогу, позитивна увага, це дуже, дуже, дуже класні поради. Я беру тоді цей мікрофон і передаю його до зали, щоб поставити кілька запитань вживу. So thank you, Dr. Rask, for your ideas, for imagination, for connection with ancestors. Alexander is passing the microphone to our viewers, the teachers who attend the session live. We'll have questions from them now. And of course, gratitude practices. There's a lot of research on that. Дякую за можливість задати запитання. Я почула, що для стресоустійкості дуже важливий момент – це добрий сон. І така ситуація. Підліток працює до першої, другої години ночі, лягає спати і встає в 7 годині, збирається до школи. Приходить додому, лягає на годину-дві спати і далі по колу. Хочу запитати, чи нормальний такий сон для підлітка? Якщо ні, то до чого може призвести? Дуже дякую. Я ще додам, що доктор Караск перед тим сказала, практика вдячності, ми про неї не згадали, вона теж є важливим інструментом плекання того, про що ми говоримо. Now the question that we have, is, well, it's very practical, about a teenager. You mentioned, can you hear me well? Perfect. Okay, good. So you mentioned the high quality sleep is an important pillar for stress resilience. Situation is as follows. This lady was talking about a teenager who works until like 1 or 2 a.m. in the morning, then goes to bed, wakes up at 7 a.m. to go to school, then has probably an hour or so of sleep during the day after school. And the question is whether it's okay to be sleeping with this pattern. And if not,
what can happen if this teenager continues this sleep practice in their life? You know, teenage sleep is wonky anyways. Sleep patterns and circadian rhythms change incredibly with teenagehood. Тільки раз каже, що підлітки все одно сплять як попало, і що їхні циркадні ритми і їхній сон дуже змінюються в процесі якраз цього підліткового дорослішання. There's evidence that napping in the middle of the day is just fine for young people and for old people. І наукові дані свідчать про те, що цей короткий сон протягом дня, він корисний, добрий і для юних, і для молодих, і для старших людей. In terms of late nights, most teenagers all over the world actually tend to have a shift in their sleep-wake cycle and they go to sleep later. Так, що стосується пізнього лягання, то в підлітків майже по всьому світу є така схильність, що вони починають лягати спати пізніше, входячи в підлітковий вік. So, although it's not the pattern I would choose as ideal, if this teen has to work, then it's an adaptive pattern because he or she is getting about maybe 6 or 7 hours of sleep, 6 hours. Так, і ця схема сну, якщо можна її так назвати, доктор Карас каже, що вона б не вибрала, не рекомендувала би таку схему, але якщо вона вже є і вона існує, то це цілком така адаптивна схема, яку можна адаптувати. Там є 6 годин приблизно для сну, виходить, правильно, за нашими підрахунками. Is the sleep really good sleep for those 6 hours or 7 hours? That's an important question. Так, але важливий тут момент, наскільки якісний цей сон. Тобто навіть якщо йдеться про 6 годин, чи це є 6 годин якісного сну, чи не дуже. Щиро дякую. І ще одне запитання. I guess so. Дякую, пані Айлін, за таку цікаву розповідь. І хотілося б уточнити, що ви могли порадити вчителеві в такій ситуації. Наприклад, коли ви говорили про вікно толерантності, ми розуміємо, да, що є гіпоактивність і гіперактивність. І от ситуація, коли дитина в стані гіперактивності, а точніше в стані такої емоційного збудження, коли навіть не чує вчителя. І вчитель, не знаючи, що слід діяти в цій ситуації, сам втрачає над собою контроль. Щоб цього не сталося, що б ви порадили вчителеві в першу чергу? Які перші, наприклад, 3 кроки вчитель має знати, зробити для того, щоб і учневі допомогти, але і себе не втратити? Дякую. Yeah, I think that's a great question. So the question is, you were talking about the window of tolerance and about the states of hyperarousal and hypoarousal. This teacher described a situation when they, for instance, they have a kid who is in their state of hyperarousal, and being this agitated, the child doesn't even hear what the teacher is saying usually. And so the question is, what does the teacher do in such a situation? What are like the first, maybe they say 3 steps to take, not to get themselves as a teacher into their hyper agitated state, right? And to get the child back to maybe closer to this window of tolerance, or get them calmer. It's very hard. It's very hard. And it all starts with, thank you for asking that question. The teacher who asked that question also remembers that getting ourselves back into a window of tolerance first. So we actually have some resources, some extra resources. Maybe we get extra grounded and centered. Maybe we stomp our own feet on the ground in a kind of way to connect, and we invite the child to do it with us. Maybe we help get the child into their own bodies and say we meet the child, rather than we fear the child or we're overwhelmed by the child. I'm not sure I got that correctly. Can you maybe put it in different words, or yes, absolutely. First,
you asked for three steps. Mm-hmm. First, to ground, for the teacher themselves to ground, mm-hmm. and notice their own activation. Okay. Just that's enough to start with. Mm-hmm. Mm-hmm. Так, отже, ви попросили там перші три кроки. Перший крок – заземлитися самому. Відчути, як ви стоїте на землі, відчути власну заземленість, щоб, ну, якби, я так розумію, попередити, не допустити власну це гіперзбудженість, щоб не потрапити на хвилю дитини. And maybe for the teacher to ground, feeling the teacher's feet on the ground, or holding on to something, like I hold on to something right here. Mm-hmm. Maybe holding on to something so that the teacher feels present with themselves and strong, centered. Можна також взяти якийсь предмет в руки, щоб от відчути себе так більш зібраними, більш присутніми в теперішньому моменті, більш заземленими в цьому моменті. Calming breath. Where the focus is really on a long, long exhale. So is that for the teacher or the teacher recommending the child? All for the teacher first. Okay, all for the teacher first. Okay. Так, тобто це все для спершу для вчителя. Заспокійливе дихання, тобто увага до власного дихання, як ми дихаємо. Because in my first slide, called the soul of education, it's all about the teacher. Mm-hmm. Feeling present and getting cues of safety. When someone's wild around you and there are missiles or noise or no electricity, it's very hard to be regulated. Mm-hmm. And someone agitated with ADD or ADHD can really stir it up, those feelings. Mm-hmm. I'll wait and then I'll say something else. Thank you. Отже, це про те, про що йшлося на одному з перших слайдів, де ми вишукуємо для себе чи створюємо для себе сигнали про те, що ми в безпеці, так? Тому що каже доктор Караск, що якщо з надвору, ну, з зовнішнього середовища нам потрапляють сигнали про можливу небезпеку, чи це там сигнали тривоги, чи обстріли, чи навіть діти, наприклад, з розладами уваги, такі розхитані діти, то це все може і нас розхитати. Тому спершу ми турбуємося про себе, про те, чи ми заземлені, чи ми в теперішньому моменті. And when the oxygen mask is on the teacher, then there are things to do with the child. І коли вже надягнули кисневу маску на себе, тоді настає момент, коли ми можемо потурбуватися про дитину. And some of those things are to meet the child where they are. Oh my God, you're so wild. Let's go with wild. Maybe the whole class goes with wild and everyone shakes. Один зі способів – це, як вона каже, є приклад дослівно, що ніби зустріти дитину там, де вона зараз. Тобто, ніби грати за її правилами, грубо кажучи. Тобто, якщо дитина дуже розхитана, то вона так, доктор Карах так і каже, оце слово «дикий». Ого, в тебе зараз такий дикий або там збуджений сильний стан. Так, можливо, навіть підключити до цього цілий клас. Давайте всі разом, типу, трошечки здичаємо на секундочку. Attention deficit and hyperactivity in my mind, have trauma at their root. На думку доктор Кераск, дефіцит уваги і гіперзбудженість, за ними стоїть травма, якийсь травматичний досвід. I can't pay attention. I have to look at everything all at once. Дуже важко зосередити увагу, потрібно встежити моментально за всім. Hypervigilant. Looking for cues of danger. Так, цей стан гіперпильності, коли людина чи дитина вишукує довкола себе сигнали про небезпеку. If there's an opportunity and resources, getting a child assessed by a neuropsychologist is very important. And then there are certain tests, if a child wants and the family wants to actually do medication, there are certain tests that can put the child on just the right amount of stimulant medication to work with the hyperactivity to help the focus with therapy. That's a formal treatment, right? Assess the attention with a qualified person. And then if the family chooses, small amounts of medication, but there's so many other things that we can do. Mm-hmm. But usually it's just... Зараз мова про гіперзбудженість, я так розумію, дефіцит уваги, що якщо є така проблема, то також варто, щоб дитину
От увагу дитини оцінили нейропсихологи. Я так розумію, що за американськими протоколами це відбувається так, що проходяться певні тести, і можна навіть лікарі призначають якусь невелику дозу ліків. Потім з дитиною працює психотерапевт. To meet the hyperactive child from a grounded place and to ask what's going on. I don't know if you're allowed touch in school, but in your schools, in our public schools, teachers aren't allowed to touch, but actual holding of a small child in a gentle way can also be very reassuring. But I don't know the rules there. Right. Так, і коли дитина гіперзбуджена, то а ми заземлені, то якщо дозволяються в наших школах торкатися дітей, то доктор Карас каже, що в їхніх школах ні, але такі делікатні, ніжні обійми, цей тілесний контакт з дитиною, він теж дозволяє її трохи заземлити, тому що в наших школах є дозвіл на фізичний контакт з дитиною, то він теж може бути корисним для неї. But not to fight it ever. Not to fight child's experience or reaction. You know what I mean? Mm-hmm. Yeah, I think I do. Але не... To meet the child. Mm-hmm. Yeah, але не боротися з реакцією дитини, не намагатися боротися з її станом, а радше прийняти її в цьому стані, вийти їй на зустріч у цьому її стані. Дякую, Алін. Чую вже таке йде обговорення, як це можна все застосувати на практиці з почутого. Я знаю, що ви підготували ще одну практику, таку грайливу, глибоко, яку ми могли би зробити разом. Я зараз виведу слайд цією практикою і попрошу вас дати інструкції, як її виконувати. Okay, so we already have some discussion in the room about what you just said. Thank you so much for your response, for your answer. And Alexander is saying that you have some practice for us to do. So this is the Ukrainian language slide with the practice that you intended for our attendees. And he asks you to lead it. I know you can't read anything, but I guess you should know what's in there. I could. I would love to. Okay. Так, Олександре, у нас англійською мовою немає такого слайду, так? Так, англійською немає, але це ті три запитання, які пані Алін готувала щодо теми вдячності. Okay. So these are the three questions that you had prepared for the gratitude practice. Should I translate them back to you, or do you know what we're talking about? Oh, I do. Something from the past. Okay. I kind of changed it a little bit because I really don't want to focus on the past. I'd like to focus really on the present and future, if that's okay. Yeah, I think you can go with what you just want to do. Так, пані Елін трошки змінила запитання, тому вони чуть не відповідатимуть слайдам, але можемо, я думаю, продовжити. Is that okay? Yeah, go ahead. Okay, great. So it's really, it's kind of a quiet practice, but I want you guys to share after what your experiences were. And I'm going to guide you through a gratitude practice, if that's okay with everyone. Because today is our Thanksgiving holiday. And for those of you who aren't aware of what Thanksgiving is, it's actually an entire day devoted to gratitude. Отже, практика вдячності вибрана не випадково, адже сьогодні в Америці День подяки, і суть подяки в тому, щоб цілий день присвятити відчуттю вдячності. І Алін Наомі каже, що вона радше хотіла би зосередитися на вдячності у теперішньому, аніж копати в минуле. І цю практику ми зараз робитимемо з вами кожен і кожна про себе, але потім, якщо будуть охочі поділитися враженнями, то теж вона нас до цього запросить. And it may seem that practicing gratitude is in the midst of what each of you are going through is counterintuitive or even ridiculous. І може здатися, ніби практикувати вдячність в умовах, в яких ми зараз всі живемо, це щось таке дуже нелогічне і дивне. But I'm also sensitive that each of you have unique experiences and challenges, but that our gathering here at Resilience Toloka puts us under an umbrella that lets us co-regulate. І що
Звісно, кожен і кожна з нас приходять сюди і зі своїми якимись досвідами, переживаннями, травмами, але ми всі тут зараз у цьому просторі толоки стійкості перебуваємо під однією такою спільною парасолькою, яка дає нам змогу співзбалансувати, співзрівноважити одні одних. And just to remind us that we can have multiple feelings at the same time. І це також нагадування про те, що ми можемо одночасно переживати абсолютно різні емоції. And we can be in the middle of incredible distress and then pivot, which is just turning maybe even a little baby millimeter towards something more neutral or towards something even that might have pleasure. І можна бути в дуже сильному стресі, але потім зробити цей дрібнесенький, міліметровий буквально поворот, розворот у бік чогось більш нейтрального або навіть приємного для нас. And to keep building mid-traumatic growth, post-traumatic growth capacity, gratitude is a very good thing to pivot towards for our resilience. І для того, щоб вибудовувати, працювати над цим зростанням, всередині травми чи вже посттравматичним зростанням, вибудовування стійкості – це якраз дуже хороший інструмент. Оце, і цей розворот до вдячності – це теж дуже хороший інструмент. And so I thought it might be resourcing for us together to find a connection around gratitude. And I'll guide you through a practice. But I want to first convince you that gratitude is incredibly healthy for our bodies and for our mental health. It actually physiologically builds our resilience. And it's interesting that many brain regions. Thank you. Отже, зараз Аліна Омі проведе нас цією практикою, і вона каже, що хоче нам всім нагадати, що вдячність неймовірно важлива для нашого ментального здоров'я, для нашого мозку, для нашої стійкості, що в деяких частинах мозку. Go ahead. The same way we get synchronized here when we're together at Taloka, our brain gets synchronized when we're in gratitude, experiencing appreciation. В деяких частинах нашого мозку от якраз відбувається ця синхронізація завдяки вдячності. Точно так само, як ми з вами зараз всі синхронізовані у межах цієї Талоки. And people who have the habit of counting their blessings are happier. And healthier. І люди, які мають звичку відчувати вдячність і перераховувати те, за що вони вдячні, те, чим їх обдаровано, вони здоровіші і щасливіші. And those people who in studies practice gratitude every day, appreciation, also have greater activity in those frontal parts of the brain, the lighthouse of the brain. Learning, attention, decision making. А ті, хто щодня практикують вдячність, вони в них більш активні оці префронтальні частини мозку, в яких ми власне думаємо, приймаємо рішення, зосереджуємося. So today, with your permission, I invite you to just find a comfortable place for your bodies and really arrive in your own body and notice contact points or pressure points that your body might make on a chair, on a seat, lying down. If your feet are on the ground, then notice the pressure points at the bottoms of your feet. And we'll start together. Mm-hmm. Sorry. Okay. I got into it. I forgot. Отже, починаємо цю практику. Віднайдіть собі зручну позу в тому місці, де ви зараз сидите чи перебуваєте, і зосередьтеся на тому, як ваше тіло, ваші ступні, спина, інші частини тіла контактують із поверхнею, на яку ви опираєтесь. Побудьте трошечки увагою, власне, в цьому фізичному контакті. Очі можна заплющувати або тримати відкрито. The key is to just notice what is supporting you, whether it's a backrest, or the earth beneath your feet, what is supporting your body right now? Відчуйте, на чому ви зараз, на що ви зараз оперті, що дає вам опору. Земля під ногами, стілець під спиною. Де зараз ваша опора?
there's a lot of evidence that breathing into our heart and into our this heart space, it's a very healthy thing to do for ourselves, but it also spreads to other people, the work we do. Є чимало даних, які підтверджують думку про те, що дихання і дихання серцем чи до серця, воно корисне не лише для нас, а також для тих людей, із якими ми контактуємо, які перебувають поруч. So I just invite you to bring your attention to your breath, slow and long. Slow and long breath, and just watch it for a breath or two. Спробуйте подихати, робити повільніші і довші вдихи і видихи, і зверніть увагу на те, які вони. Тобто побудьте в них увагою протягом буквально 1-2 дихальних циклів. And if you have any resistance or any thoughts, that's totally okay. All of you is welcome. Якщо ви всередині себе відчуваєте певний опір чи з'являються певні думки, це нормально. Вас тут зараз приймають такими, якими ви є, цілком і повністю. You have choice over every exercise that I might do with you. Ви маєте вибір щодо будь-якої вправи, яку вам пропонують робити чи не робити, і як робити. So I'll be quiet for just a minute. And allow you to find your own breath. Вже спробуйте зараз віднайти своє власне дихання. І хвильку побудемо всі разом у тиші. Breathing can bring up feelings, and that's just be gentle with yourself. Дихання може піднімати у нас певні емоції. Просто будьте з собою делікатними і турботливими. You might even want to put a hand on your heart area and imagine your warm breath flowing in and out of your heart. Можете покласти руку собі на зону серця і уявити, як ваше дихання опускається до серця і виходить з нього видихом. And now I'm going to invite you to imagine something that you feel very appreciative of right now. Very grateful for right now. It could be something very small. Тепер уявіть собі щось, за що ви вдячні. Просто зараз це може бути щось незначне, це не мусить бути щось масштабне. It could be a friend, an ally to you, a beach scene from a vacation you went on. It could be electricity that you have, or running water. Anything you feel appreciative of and grateful for in this moment. Це може бути ваш друг чи подруга, це може бути хтось, хто вас підтримує, ваш союзник чи союзниця. Це може бути спогад із вашої останньої чи будь-якої поїздки, відпустки, вид природи. Це може бути світло, яке у вас зараз є, якщо є. Це може бути наявність водопостачання. Будь-що, за що ви зараз у цей момент відчуваєте вдячність всередині себе. I'm feeling appreciative of being with you. And I'm breathing in. I'm sorry. Go ahead. I'm breathing that into my heart right now and letting it spread. Аліна Омі каже, що відчуває вдячність за вас, за перебування тут із вами. І вона вдихає це все в своє серце і дозволяє цьому відчуттю поширюватися тілом. Whatever you're feeling grateful for, I'm going to invite you to let it come to you as sensation, warmth, color, and pause and let it spread through your body. From your heart, orbs flowing out through your body. За що би ви не були вдячні, що би ви зараз не уявляли, нехай воно прийде до вас у вигляді якогось
форми, кольору, самовідчуття на рівні тіла. Дозвольте цьому опуститися чи ввійти в ваше серце і з серця поширитися по тілу. And now with your most effortless imagination, easy imagination, I invite you to slide into the future and imagine something you will feel grateful for in the future. А тепер підключіть увагу без якихось особливих зусиль, ту, яка не увагу, уяву, перепрошую, уяву, ту, яка легко дається, і так спробуйте уявити чи відчути, за що ви вдячні у своєму майбутньому. A future scenario where you feel energized, alive, full of strength. Якийсь сценарій з майбутнього, у якому ви почуваєтеся повними енергії, сили і живими. You have unquestionable vitality and health coursing through your body. Зараз вашим тілом циркулює і живе у вашому тілі надзвичайна життєва сила. You feel triumphant and joyful. Вам радісно і піднесено. And just notice what comes up for you and what you feel. There's no right, there's no wrong. Просто побудьте собі зараз з тим, що ви відчули, що ви відчуваєте, і що вам спало на вашу думку, до вашої уяви. Тут немає правильних чи неправильних сценаріїв. Breathing into your heart again, the gratitude for this feeling of joy and aliveness. І вдихніть зараз у своє серце вдячність, яку ви відчуваєте за ці емоції, за цю радість, за цю свою життєвість. A resource for you inside yourself. Це ваш власний внутрішній ресурс. And you might want to take a snapshot of that and do again anything that felt good for you, you can do it again. Запам'ятайте собі це відчуття, якщо вам було добре в ньому, це можна і потрібно повторювати. And when you're ready, if you'd like to, you're welcome to share. And you did it just most perfectly. You might want to share some things you're feeling, and maybe Natalia will read them. I don't read Ukrainian, I'm sorry. Так, і коли будете готові, можете повертатися, якщо хочеться. Поділитися тим, що ви відчуваєте зараз. Можна писати в чаті. Так, колеги, однодумці, однодумиці, напишіть нам, будь ласка, про вашу вдячність. Ми от зі Славою навіть матеріалізували нашу вдячність зараз на цьому слайді. І в мене в руках оригінал цієї подяки, але англійською мовою, яку ми відправимо Айлін, як ознака нашої вдячності за те, що вона присвятила нам кілька годин своєї уваги і поділилася своєю цінною експертизою. Okay, so Alexander is saying that they are great gratitude and appreciation of what you did for us has actually materialized in this certificate of appreciation that he's holding in his hands, and it will travel to your home, to where you live, as a token of our gratitude for what you've been doing for us. Thank It's my so pleasure. Thank you so much for that plaque. I will treasure it. As I will treasure it. Теж вдячна. Я кажу, що зберігатиме і цей сертифікат, і зберігатиме, зрештою, нас у своєму серці також. Дякую.
Та і я хочу сказати, що багато ще запитань не прозвучало із чату, із від колег з нашого особливого десанту, але ми знаємо, що у нас буде ще нагода їх поставити під час того, коли ми будемо працювати над методичним порадником з лайфхаками, які можна застосувати вже завтра, а також у додаткових інтерв'ю для медіа, які будуть створені за підсумками. So many questions were not asked today due to lack of time, but Alexandra says that we know that you are willing to work with our reporters who will draft more materials for teachers to read and to offer them some useful tips that they can use in working with kids and their own resilience. So thank you so much for being with us today. My honor and my pleasure. And I just want you to know I am here for you anytime. I'm quite devoted. Thank you. And keep up the exquisite work of co-regulating and building strength and staying focused on feeling supported, being supported. Так, продовжуйте, каже Аліна Омів. Продовжуйте вибудовувати цю стійкість, продовжуйте відчувати підтримку одні від одних і працювати над тим, над чим ми вже працюємо. Це чудова робота. Ми молодці. Around the globe, you're inspiring people. І ми надихаємо людей по всьому світу. Thank you so much. Дякуємо, спасибі. Кажемо па-па, пані Айліни, трохи ще залишимося зі Славою, щоб порефлексувати і поговорити про майбутнє, дати кілька анонсів. Дякуємо Наталі Валевській. Славочку, затягнули, але це було так цікаво. Так круто, так натхненно. Скажи, будь ласка, що ти береш з собою з цієї зустрічі? Ну, мені, безумовно, ця лекція, дякуючи Айліна, вона ну, вже від нас пішла, але вона почула наші подяки, тому що дійсно дуже було багато різних практик, які допомагають нам вгамувати наш стрес, нашу розгубленість, а так як я виховую дитину з синдромом Аспергера, особисто для мене це дуже-дуже така корисна була зустріч, і майже все я з собою беру. Але перший слайд, де Алін запропонувала тримати зв'язок з своїми рідними, своїми предками. Це, мені здається, дуже цікава думка, слушна думка, яку я теж буду практикувати зі своїми дітьми. Крім цього, я буду практикувати 30-секундну практику, де можна скинути з себе, перезагрузити свій процесор, скинути все, щоб заново почати. І це круто, що ми можемо це робити. І переналаштовувати свій механізм, організм, біомеханіку для того, щоб повертатися до життя, щоб бачити в житті тільки добре, тільки круті цілі і тільки вірити в те, що в нас все, що ми запланували, в нас вийде, а особисто зараз для нас саме головне – це перемога. Отже, повертатися до добрих думок, дякуючи Алін, ми зможемо з моєю родиною особисто, тому що ти запитав мене, що саме я беру, то в мене зараз буде виходити набагато ліпше. Що в тебе? Мені цікаво, що... Дякую, що поділилася, Славочко. Ти так. Знаєш, я для себе, ну, була така ґрунтовна теоретична частина, та, у цієї сесії, багато понять для себе прояснив. От, зокрема, мені відгукнулася ідея не тільки посттравматичного зростання, а зростання якраз в процесі переживання цієї травми. Тобто, от, навіть те, що ми зараз робимо, це теж такий приклад, дійсно, як ми ну, з цієї ситуації беремо енергію для руху, для розвитку. І, звичайно, от вдячність за минуле або за теперішнє – це знайома для мене практика, але вдячність, яка стосується майбутніх подій, і оця візуалізація добрих сценаріїв, нашої перемоги і така
ну, направлена візуалізація, це те, що я беру в особисте підсилення однозначно. І от, до речі, питають, а куди ж ділися люди з нашої зали? Наш особливий десант, він рухається далі по своїй програмі, тому що ми от спілкуємося трохи більше, ніж планували. Вони передають вітання, і я обов'язково дізнаюся у них, що вони для себе взяли з нашого спілкування. Ну, а я пропоную нам, Славочко, наостанок надихнути тих, хто нас слухає, добрими новинами, які ми маємо в нашій освітній сфері. Приємного моменту, ну, одного з приємних моментів, коли ми згадуємо наші добрі новини і... Мабуть, сама головна для нас подія, що сталося зовсім недавно, це звільнення Херсона. І зараз дуже хотілося б подякувати Збройним силам України, нашим рятівникам, нашим енергетикам, нашим хлопцям з поліції і дівчатам, безумовно, нашим комунальним службам, волонтерам, військовим медикам і всіх-всіх, хто віддає своє, віддає свій час, віддає все, що в нього є для того, щоб прискорити нашу перемогу, нашу велику перемогу, яку ми чекаємо. І звільнення Херсона – це настільки надихаюча подія, настільки важлива для нас, що дійсно то свято, яке відбувалося в темному Херсоні, в темних містах, бо ворог знищив все, що можна, відступаючи, але то щастя, яке ми бачили в прямих ефірах, яке відчували херсонці, не могло не передаватися. Ми дійсно до сих пір знаходимося в тих відчуттях, хоча, на жаль, вже і ворог обстрілює і не дає спокою, але ця сила вже наша, і її в нас не відібрати. І це супер новина, і ми бажаємо, щоб таких новин в нас було якомога більше. Але, крім цього, в нас є ще новини. Саш, віддаю тобі можливість і слово, щоб поділитися. Я не можу теж, знаєш, стримувати свої емоції щодо звільнення Херсону і території України. В мене написано тут, що все буде Україна на моєму худі. Але я думаю, що все вже є Україна. І Крим, і Донбас, і всі території обов'язково ми повернемо. А моя добра новина на цій толоці, вона стосується диктанту єдності. 9 листопада ми усією Україною брали участь у цьому флешмобі і писали радіодиктант національної єдності. А напишіть, будь ласка, друзі, чи писали його ви з вашим учністом прямо зараз у нашому чаті. Цього року диктант був, ну, по-справжньому рекордним. Від організаторів мені відомо, що диктант слухала мільйона аудиторія, а відеотрансляції було проглянуто понад 300 тисяч разів. І взагалі цей запис вийшов на друге місце у рейтингах YouTube. Також я знаю, що організаторам надіслали на перевірку рекордну кількість написаних диктантів, їх більше 30 тисяч, а минулого разу їх було 21 тисяча, 13 було минулого разу, от мені тут підказують. Також унікальною рисою цьогорічного диктанту стало те, що вперше його текст написала жінка, і це українська режисерка, письменниця Ірина Цілик. Едкемп Україна цю тенденцію дуже вітає, і хочу сказати, що Едкемп разом з видавництвом «Шкільний світ» безпосередньо долучено до цієї ініціативи, бо, власне, ми перевіряємо ці диктанти і пишаємося неймовірно, що робимо свій внесок у цю справу. О, а я пишаюся Едкемпом, тому що дійсно ви дуже-дуже круті. А в мене новина про рекорди в дитячій творчості. Того самого дня, 9 листопада, у Житомирі провели мистецький аукціон, де зібрали кошти на військові потреби. Продавали картину, що увійшла у Книгу рекордів України. Це полотно висотою майже 1,5 метра і довжиною 60 метрів. Минулого року намалювали 400 юних житомирян. Вони зобразили різноманітні символи, що асоціюються з Україною, від соняхів і калини до літака «Мрії». Ось це масштабне полотно розділили на 50 картин і продали з великим успіхом. Зібрали майже 140
тисяч гривень. Гроші передали уславлені 95-й десантно-штурмовій бригаді, яка має базу в Житомирі, а нині воює в найгарячіших точках Донбасу. Ось такі в нас новини. Як швидко сплинув час, і мені здається, що все тільки починається. Може, так і є, тому що попереду в нас ще багато зустрічей. Це точно. Тож, друзі, дорогі однодумці, надсилайте нам ваші добрі новини, і вони отримують шанс потрапити у нас в ЕТР, щоб ми зі Славою поділилися цими новинами з усіма. А наостанок кілька важливих анонсів. Я знаю, що у Слави є такий анонс для всіх нас. Так, ми не перестаємо працювати разом з Пінчук арт-центром над нашим улюбленим інтенсивом для викладачів образотворчого мистецтва. Якщо ви є таким вчителем, будь ласка, зараз ми вже вигрузили можливість, анкетку, щоб її заповнити для участі. В нас є 50 місць, ми будемо вибирати вчителів, які долучаться до нашої ініціативи. Це буде безкоштовно. Мета навчання – популяризація інноваційних методик викладання візуального мистецтва. І, як я вже казала, участь безкоштовна. Приймайте, пишіть до нас, складайте дуже цікаві мотиваційні листи для того, щоб ми вас запросили. Відбудеться ця подія наступна 8-й онлайн-інтенсиву вже в лютому 23-го року. Я вже забула, який рік, розумієш? Забулася, в якому ми році. Ми швидко наближаємося вже до 23-го року. Це правда, і хочеться з перемогою, звичайно. Візуалізуємо собі це. Ну, а кілька анонсів якраз на підсилення нашого наближення до перемоги. Вони від мене. І це, дорогі колеги, нагадування про те, що з 21 листопада до 10 грудня наша спільнота ініціює проведення Всесвітнього дня гідності, дискусійного уроку з дітьми, молоді про те, що таке гідність і як ми можемо визнавати гідність інших і підсилювати її на рівні простих щоденних дій. Це те, що відбувається під час цієї події, ви можете ще приєднатися. І от на цьому слайді ви бачите кілька покликань про те, як можна провести такий захід у вашому закладі освіти. Ну, а другий анонс, він стосується, власне, тих присутніх, які були з нами більшу частину часу нашого менторського кола, які підтримують проведення регіональних неконференцій в форматі EdCamp по всій країні. Цьогорічна хвиля, 7-ма в історії нашої організації, вона так і називається «Наближаємо перемогу». Тому я дійсно вважаю, що проведення таких подій для професійного зростання за принципом рівний рівному – це те, що наближає нас до перемоги. І вже з грудня цього року по червень наступного відбудеться аж 38 подій у форматі EdCamp. Це рекорд по кількості магістральних подій. Ми в жоден рік нашого існування не отримували таку кількість і такої якості заявки від освітянських спільнот в регіонах. І я думаю, що дуже скоро з'явиться, ми вже розуміємо, де воно відбудеться, але графік подій якраз зараз узгоджується. І скоро ми опублікуємо розклад і запрошуємо вас відвідати ці осередки професійного зростання освітян по всій країні. Вау! Я пишаюся, що ми маємо таку хвилю цьогоріч. Неймовірно, дійсно, круто. Ось, а це, дорогі колеги, хто дочекався завершення нашої зустрічі, мотивований підкріпити, підтвердити цей досвід нашого спілкування як досвід професійного зростання, я запрошую вас подавати заявки на отримання безкоштовного сертифікату про підвищення кваліфікації. Це зробити можна просто у 3 кроки, зареєструвавшись на цю нашу онлайн-толоку як можливість професійного зростання на платформі Edway. Це перший крок. На другому кроці заповнюєте форму зворотного зв'язку. І вуаля, вже на третьому кроці у вашому особистому кабінеті, якщо ви відповіли на 75% правильно щодо всіх запитань, які ми маємо у цій формі, ви отримуєте свій сертифікат про підвищення кваліфікації.
Ось. І в мене є ще такий інтригуючий слайд щодо того, що буде відбуватися в грудні. І перед тим, як вам показати, я хочу сказати, Славочко, що у нашій організації 29 грудня виповнюється 7 років. І ми будемо робити наступну толоку у такому святковому режимі. І я сподіваюся, що нам вдасться, дивіться, хто може до нас завітати у грудні. Це людина дуже відома, я думаю, і вам, дорогі колеги. Людина, яка пережила страшні події Голокосту, пройшла не один концтабір, відома психотерапевтка, авторка кількох бестселерів, подруга нашої спільноти, Ева Едіт Егер. Ми зараз з нею спілкуємося і узгоджуємо дату нашого живого етеру, який сподіваємося провести у грудні. Як тобі ця новина, Славочка? Це є сюрприз для тебе. Я вже чекаю, я вже не можу дочекатися. Ще не скінчилася ця толока, я вже з нетерпінням чекаю наступну. Це супер новина і дійсно це буде неймовірне свято. Так, і я сподіваюся, що це вдасться. Знаєте, те, що ми проводимо ці заходи в онлайн-режимі, коли йдуть постійні відключення, стільки перепон, стільки бар'єрів, стільки відбувається речей проти, а ми збираємося, і ми знаходимо цей час, щоб робити таку інвестицію у самих себе заради дітей, звичайно. На цьому все. Я хочу подякувати своїй неймовірній співведучій, нашій подрузі, однодумиці і людині, з якою хочеться творити і так класно вести цю серію толок. Славочко, я тобі дякую. У нас практика вдячності. Я от хочу тобі подякувати. Обіймаю тебе, відчуй це, будь ласка, обіймаю нашу аудиторію. Сьогодні була дуже така крута практика про вдячність і вдячність сьогодення. І сьогодення я дуже хочу озвучити, що я вдячна нашим землякам. Я дуже вдячна всім нашим землякам саме за те, що мою уяву, якою я би хотіла бачити свою країну і яке суспільство я хотіла би бачити, вона реалізувалася. І зараз я вдячна своїм землякам за те, що я українка. Бо країна – це не тільки походження або кордони. Країна – це люди. І люди формують розуміння країни, любов до країни, піклування один про одного, піклування про свою країну і про кордони безумовно. Отже, я вдячна нашим людям, я вдячна українцям, де б вони зараз не були, як би вони не виборювали нашу свободу і нашу перемогу, ми цього досягнемо. І це вже не питання, це вже дійсність. Отже, ви круті, що б не було, ми єднаємося, і що б не було, нам так яскраво і сяє світло від наших сердець. Дякую, Саша, дякую Едкампу, дякую нашим освітянам. Так, дякую, Славочко. Ставимо пісню від Piano Boy, йдемо займатися іншими справами і пам'ятаємо про наші жести, які можуть бути самозаспокійливими. От, до речі, тримай 5 онлайн. Це теж такий варіант собі жесту для нашої спільноти, який нагадує нам про цей зв'язок, який є між всіма нами. Дякую, дорогі колеги, за ваші сердечки в чаті, за те, що 2 доби без світла, але з нами. Це неймовірно, це дуже зворушливо. Обіймаємо вас всіх і до наступної святкової особливої зустрічі на онлайн-толоці у грудні. Па-па! Свободи.